вважають себе непосвяченим проблематиці смерті у філософії екзистенціалізму, власне, співвідношення таких фундаментальних поняттів філософії екзистенціалізму, як биття, смерть, ніщо. І оскільки ця проблематика, ну, скажімо, животрепещуща ще для кожної людини, яка так чи інакше зіштовхується з досвідом смерті у своєму житті, рано чи пізно ми всі зіштовхуємося з цим досвідом, то водночас ці проблеми стосуються і багато в чому і смислу нашого життя, і коли ми розмірковуємо про такі фундаментальні речі, як життя і смерть, ми, в першу чергу, наближаємося до відповіді на ті запитання, які нас найбільше стикують екзистенційно, тобто смисл нашого життя. І оскільки філософія екзистенціалізму була досить популярною течією у середині 20 століття, але пізніше вона відійшла, скажімо так, на деякі такі сторонні позиції, зник певний інтерес до неї, на мою думку, це було дещо не виправдано, тому що ті питання, які були підняті, ті та глибина, з якою вони були підняті філософами екзистенціалістами у середині 20 століття, фактично вони досі не вичерпані, і я би хотів повернутися до цієї проблематики ще раз, особливо в контексті сучасного філософського процесу, і показати, наскільки ця проблематика актуальна, наскільки вона взагалі може бути рішенням для всіх нас. Чому це тема є близькою саме для вас? Взагалі досить цікаво, що в культурології і філософії навіть такі напрямки, які називаються танатологія, тобто вивчення проблеми смерті як культурного феномену, вивчення смерті як мистецького феномену, вивчення смерті як філософського феномену. Оскільки ця проблематика є до мене, безперечно, мабуть, однією з найвагоміших у філософському процесі, тому що вона стосується найголовніших речей, найголовнішої події, я б сказав, з якою людина зіштовхується у своєму житті. Це найголовніша подія, як парадоксально, це є смерть. Про це, зокрема, декілька релігійних традицій саме акцентують на тому, що найважливіший момент – це не народження людини, а її смерть. Тому що смерть підводить підсумки людського життя, і як людина помирає, саме тоді ми можемо говорити з повною мірою про те, як людина і прожила своє життя. І розуміючи смерть перед собою, постійно очікуючи смерть, в цьому сенсі смерть, з одного боку, забираючи наше життя, зупиняючи його, водночас надає йому певний глибинний смисл і змушує нас прожити це життя так, як ми, можливо, не прожили би, якби ми були безсмертними. В цьому сенсі я можу сказати, що є найважливіша характеристика людського буття. І, в великому рахунку, вивчення філософії починається з такого силогізму «людина смертна». І от саме цей силогізм, він потребує найглибшого осмислення, хоча він здається найбільш для нас банальним. Тому ті речі, які найбільш банальними, вони водночас є найбільш глибшими і потребують найглибшого. Тобто ви не вірите в життя після смерті? Я не ставлю таких питань, тому що я не можу вірити чи не вірити. Філософія, в принципі, зокрема філософія екзистенціалізму, вона відмовляється розглядати цю проблематику. Ми можемо осмислювати смерть тільки до моменту смерті. Що буде після смерті, людина до кінця не може. Це може вже тільки належати до сфери теології, релігієзнавства і так далі. Тобто це виходить за рамки філософського дискурсу, і тому ми не повинні витрачати час на якісь фантазування. Все, що ми можемо коректно зробити, це осмислити проблему смерті тут і тепер, і те, як вона змінює наше життя до моменту самого смерті. До моменту смерті, як ми її зустрічаємо. А навіть сам момент смерті і те, що буде після неї, ми просто не можемо знати, як це буде, і в будь-якому випадку нас уже не буде для того, щоб засвідчувати це. І тому, відповідно, таке фантазування, воно є контрпродуктивним для філософії. Сьогоднішню лекцію я вирішив присвятити проблемі буття і смерті у контексті філософії екзистенціалізму. Ця проблематика мене давно цікавить. Фактично вона складає, можливо, основний корпус моїх наукових і особистих філософських інтересів. Але так чи інакше, ця проблематика була винесена на задвірки філософського процесу десь в останні, мабуть, півстоліття. Взагалі філософія екзистенціалізму була дуже популярною, починаючи з, скажімо так, зростання філософського впливу Мартіна Гайдегера, а пізніше, особливо завдяки творчості французького філософа-екзистенціаліста і письменника по сумісництву Жана Поля Сартра, а також його сучасника Альбера Кам'ю, які були свого часу дуже культовими особами у мистецтві, в літературі, і в той же час вони були відомими мислителями і філософами. І була своєрідна інтелектуальна мода у 40-ті, 50-ті, 60-ті роки, аж до смерті Жана Поля Сартра, на екзистенціалістську проблематику. І це в тому числі виражається в тому великому впливі, який філософія, в першу чергу філософія екзистенціалізму, справляла на своїх сучасників, на тогочасний французький інтелектуальний дискурс, на загальноєвропейський інтелектуальний дискурс. І дуже цікаво, я буквально переглядав недавно фільм Годара «Вів Саві»,
1962 року. І там, зокрема, є такий цікавий епізод, коли повія приходить у кафе і зустрічає якогось старшого дідуся, вони починають розмовляти, і вони розмовляють про філософію. Вони розмовляють про Гегеля, вони розмовляють про Аристотеля, Платона, вони згадують проблематику свободи і так далі, і так далі. Це не випадково, що у такому популярному кінематографі навіть виникала тематика, таких суто філософська проблематика спливала як тема, скажімо, таких кулуарних дискусій у кав'ярнях, у пивних і так далі, і так далі. Велика кількість студентства того часу, в тому числі бунтуючого студентства кінця 60-х років, так само була дуже сильно знаходилася під серйозним впливом інтелектуалів, в першу чергу лівих інтелектуалів, екзистенціалістів. Взагалі, екзистенціалістська філософія, вона не вичерпується цими фігурами, яких я назвав. Є дуже багато мислителів, які так чи інакше відносять до філософії екзистенціалізму як філософської течії. В першу чергу, це початки вважаються від датського мислителя Сьорена Кєркегора, якого я не торкатимуся ці лекції взагалі. Далі це німецький філософ Мартін Гайдегер, який сам себе не вважав екзистенціалістом, але який вплинув на екзистенціалізм аж настільки, що в антологіях його часто розуміють як філософа-екзистенціаліста або як предтечу екзистенціалізму, хоча він сам себе вважав засновником фундаментальної антології з екзистенціалізмом, не мав нічого спільного, принаймні з його позиції це ототожнення було хибним. Пізніше це французький, мабуть, другий найкультовіший ім'я в філософії екзистенціалізму – це Жан-Поль Сартр. Це, якого я залучу сьогодні до лекції, його матеріали в значній мірі, так само, як і Гайдегера. Це Альбер Кам'ю. Взагалі, тут треба мати на увазі, що деякі з цих мислителів були одночасно авторами філософських трактатів, таких суто метафізичних текстів, в яких відображалася проблематика взагалі, можна сказати так, дуже вузькоспеціальною мовою, я так би мовити, і в той же час вони були авторами художніх творів, художніх текстів, в яких ця проблематика виражалася мовою мистецтва. Так? І ми всі знаємо, що зі шкільної програми вивчали не один роман, не один текст, такі відомі тексти, як «Чума», «Тошнота», «Нудота», «Тошнота» в російському перекладі, «Сартр», «Кам'ю» і так далі. Далі це такі мислителі, німецькі мислителі Карл Ясперс. І, наприклад, ще один з таких відомих авторів – це представник християнського екзистенціалізму, французький мислитель Габріель Марсель. Ім'я Мартіна Гайдегера «Буття і час», «Зайнунцайт» 1927 року, Жан-Поль Сартр «Буття і ніщо» його трактат 1943 року, по-французьки «Лятер Ілінан». І так само я в кінці апелюватиму частково до трактату російського сучасного ісламського мислителя Гейдара Джемаля, який називається «Орієнтація Сєвєр», який вийшов у рукописному самодавному форматі, поширювався з 1980-х років і вперше був опублікований брошуркою в 91-му році, друковано. Це є непопулярна і невідома книга, але в той же час вона, не являючись, знову ж таки, частиною екзистенціалістського філософування, піднімає ті ж самі проблеми, ті ж питання, які були підняті у філософії екзистенціалізму. В першу чергу, проблематику смерті і смислу людського буття. Взагалі, чому саме я вирішив підняти питання екзистенціалізму крізь призму смерті? Тому що проблематика смерті – це фактично хрестоматійна проблематика філософії. Хто вивчав філософію, пам'ятає ці класичні силогізми, розмірковування про Сократа, в тому числі про те, що людина смертна, якщо Сократ смертний, якщо Сократ, то значить Сократ людина і так далі, і так далі. Тобто такі, наприклад, на перший приклад, банальні взагалі речі, які стосуються всім відомих речей. Але тут же криється ключовий момент, ключовий посил сучасної філософії, який заключається в тому, що і взагалі філософії в найширшому сенсі слова. Проблематика смерті є ключовою не тільки для розмислу людини в її власному житті. Проблематика смерті є ключовою як дефініція людини. Так? Тобто, коли ми говоримо, що людина смертна, ми таким чином даємо визначення людині як істоти. Тому що з точки зору філософії смертною є тільки людина. Всі інші істоти, всі інші феномени, буті, вони можуть бути скінечні, вони можуть закінчуватися, вони можуть... Скажімо так, тварини можуть, як каже Гайдегер, акалівати і так далі. Але смерть як термін, є виключною стороною, виключною характеристикою людського буття, або, як каже Мартін Гайдегер, ось буття. Чому так? Чому філософи вдаються до розрізнення слів, таких слів, як смерть, загибель, кінечність і так далі, і так далі? Тому що філософія займається проблемою смислу людського буття і намагається зрозуміти, що таке людина, яке місце, яке призначення людини в житті.
І в цьому сенсі, безперечно, ми можемо говорити, що людина є істотою, яка наділена свідомістю. Свідомість – це те, що конституює людину, і водночас свідомість породжує усвідомлення власної кінцевості. Якщо ми можемо сказати, що якийсь предмет, дерево, наприклад, воно може народитися, воно може вирости, воно може пізніше вщахнути, засохнути, його може вдарити блискавка. Дерево не наділене усвідомленням того, що воно кінцеве, що воно смертне, отже воно тому не є смертним. І більше того, дерево проживає своє життя, не маючи смерть перед собою як якусь необхідність, як якусь можливість, якої воно може уникнути. Те саме стосується тваринного царства, тварин. Тварина може інтуїтивно, як каже Гільдар Джамаль в одному діалозі, відчувати те, що загроза може бути її існуванню. Тварина може, в принципі, рухатися, намагатися уникнути це чисто на рівні інстинктів. Але тільки людина, як істота, наділена усвідомленням власної кінечності. І це усвідомлення власна кінечність називається смертю. Смерть як слово, яке позначає нашу кінцевість, яка є усвідомлена і рефлексована нами протягом усього життя. І більше того, ми можемо сказати, що людина стає в повній мірі зрілою людиною тільки тоді, коли вона вперше зіштовхується з досвідом смерті. Так чи інакше говорять про дітей. Дитинство закінчується тоді, коли дитина вперше зустрічає мертвого, або зіштовхується в своєму житті зі смертю. Коли ми вперше в дитинстві бачимо, що щось може померти, тоді закінчується наше райське існування в дитинстві, ми розуміємо, ми вперше робимо крок у доросле життя. Таким чином, смерть – це те, що робить нас зрілими. Смерть, усвідомлення смерті – це те, що робить наше життя іншим. Усвідомлюючи власну кінцевість, ми завжди, немовби, очікуємо смерть. І таким чином, проблема смерті є, немовби, тим фактором, який рухає наше життя, як головна наша, як певна головна, як певний головний потік взагалі нашого життя, це безкінечне приймування тільки до однієї події, події нашої смерті. Незалежно від того, чи ми пам'ятаємо про це щохвилини, чи ми намагаємося себе обманути, чи ми намагаємося як уникнути смерті, всі ми рано чи пізно приходимо до цієї ключової події, і тільки коли ми помираємо, ми вже відповідно робимо підсумки власного життя. Таким чином, смерть – це є та точка, яка дозволяє нам осмислити наше життя і зробити певний підсумок. Смерть – це є, немов би, певний суд над нами самими, наша кінцевість, яка, немов би, водночас замикає все наше життя і робить його гідним оцінки. От дуже цікавий момент, у Софокла цей момент пригадується про те, що серед смертних прийнято ніколи не говорити про те, яке життя було щасливим чи нещасливим, доти, доки людина ще жива. Тільки в момент смерті можна буде остаточно сказати, чи це життя було щасливим, чи це життя було нещасливим, чи людина прожила це життя гідно, чи не гідно, і так далі. Таким чином ми можемо говорити, що смерть є, немов би, тією фінальною точкою, яка надає всьому смисл, і водночас вона стає точкою відліку, що саме важливо. Немов би відлік ми рахуємо з точки народження, але водночас відлік починається з точки, яка ще нам передує. Ця точка смерті, яка нам передує, вона водночас є точкою нашого абсолютного відліку, і цей відлік іде зворотно. В цьому аспекті проблема смерті завжди була частиною культури, вона була частиною міфу, релігійного досвіду, і так чи інакше смерть завжди конституює смисл людського буття. Це може виражатися у форматі теології, ми всі чудово це знаємо, і в християнстві, і в інших культурах. Ідея загробного життя, ідея страшного суду, ідея посмертних покарань або якихось, навпаки, дарів за праведне життя. Так чи інакше, людина, зіштовхуючись зі смертю, безперечно, завжди смерть, немов би, йде в парі з культом народження. Тому, мов би, дуже часто в стародавні часи, ми можемо говорити, що ті чи інші божества одночасно поєднували культ богині, скажімо, або бога родючості, водночас бога смерті. Наприклад, бог Велес у слов'янській міфології, або дуже цікаве таке співвідношення у грецькій міфології Деметра, богиня родючості, її прекрасна донька Персефона, яка була викрадена Аїдом, вона одночасно була і богиною смерті підземного царства, і водночас богиною весни і народження. В цьому, безперечно, аспекті ми можемо говорити про смерть, ми можемо навіть прокреслити певний синонімічний ряд, що таке смерть і з чим вона у нас асоціюється. Смерть – це в першу чергу захід. Ми зіштовхуємося з досвідом або алегорією, метафорою смерті, коли ми бачимо захід сонця, смерть сонця. І тому не дивно, до речі, що некрополі дуже часто саме розміщувалися у цій частині або в індійських містах. Найнижча каста, шудр, завжди жила на західній частині, тоді як кшатрії завжди існували на сході, а брахмани – на півночі.
Дуже цікавим є розміщення церков, так, зокрема, спрямованість на схід. І так само уявлення про те, що Захід є обителлю мертвих, або на Заході в християнстві, коли відрікаються від сатани, приймають християнство, то відрікаються, повертаючись на Захід. І уявлення багатьох народів про те, що саме на Заході знаходиться царство мертвих. Єлисейські поля, або загробний світ, і так далі, і так далі. Тобто, західна сторона, туди, куди заходить сонце, коли воно спускається в темряву, в ніч, воно ототожнюється з стороною смерті і стороною, куди все рано чи пізно заходить і закінчується, знаходить свою фінальність. Тобто, захід як занепад. Особливо це гарно в російській, запад, і там є однокорінність, така упадок, так? Сонце падає, сходить, помирає і опускається в темряві і зникає. Сонце сходить з горизонту і його більше немає. Безперечно, смерть асоціюється з таким простим і водночас складним поняттям, як кінець. Смерть – це є кінець чогось. З другого боку, смерть ототожнюється із сном. Що дуже цікаво, наприклад, бог Танатос у грецькій міфології був богом-близнюком Гіпноса, який був богом сну. І, зокрема, є цікаві рядки у Гайнріха Гайне про те, що дуже добре заснути. Сон прекрасний, як такий. І з другого боку, ми можемо сказати, що він водночас продовжує, що найкраще померти, що ще краще померти, ніж заснути. Але ще краще взагалі ніколи не народжуватися. І це так само ми цю мудрість зустрічаємо в грецькій міфології, коли і в Софокла, і в трагедії про цар Єгіп в колоні, де так само є це уявлення про те, що людське існування настільки злиденне, що людині краще взагалі не народжуватись. І смерть постає, немов би, певним синонімом сну, тобто упокоєння. Смерть нас упокоює. Смерть є, немов би, синонімом абсолютного ніщо, такого ніщо, яке тотожнюється у нас з тишею, зі сном, зі спокоєм і таким чином тим, що завершує наші тривоги. І тому ця амбівалентність богів сну і богів смерті, вона безперечно присутня у всіх міфах. З другого боку, смерть асоціюється у нас із темрявою. Чому? Тому що людина, помираючи, закриваючи очі, і в багатьох навіть текстах старобіблійних, от ми маємо це уявлення, що людина сходить у темряву. Коли вона помирає, вона, немов би, і в грецькій міфології так само душі мертвих існували в Аїді, в абсолютній такій кам'яшній тьмі. Смерть ототожнюється з небуттям. Небуття як абсолютна відсутність життя. Я би навіть сказав більше, як абсолютна тиша. Абсолютна відсутність звуку, вібрації. Смерть приносить абсолютний спокій і водночас є абсолютним забуттям. І тому, коли людина в стародавній міфології вважалася, помирає, вона сходить у царство Аїда, в Гадес, і вона випиває, вона п'є воду з ріки Лета, і вона забуває своє попереднє життя. Таким чином, смерть ототожнюється із забуттям. Смерть перекреслює пам'ять. Це дуже цікаво, пізніше це екзистенціалісти розмірковували, що з одного боку смерть залишає все за порогом минулого, але з другого боку, коли помирає той, хто пам'ятає померлого, тоді цей померлий абсолютно викреслюється зі сторінок буття як такого. Тому що навіть пам'яті про нього не залишається, таким чином він повністю кане у лету, кане у забуття. Смерть може вже ототожнюватися з безодням, тому що безодня – це є, знову ж таки, аналог абсолютного небуття, абсолютного ніщо. Безодня, немов би, є тим, що може огорнути, може окопити все абсолютно, може повністю поглинути і не залишити сліду. Безодня не має дна. Безодня – це є така прірва, яка здатна все породити і водночас абсолютно все увібрати в себе і не залишити жодного сліду. І тому, так чи інакше, Танатос, до речі, як Бог був за переказами сином богині Нікти. Це богиня ночі, яка в свою чергу є однією з перших богинь хаосу, тобто безодні. І нарешті смерть – це є ніщо. Ніщо, як те, що ми не можемо ніяк окреслити, те ніщо, яке ми не можемо ніяк назвати. І взагалі поняття ніщо у філософії, воно завжди окреслює навіть не якусь порожнечу, а якийсь такий, ну, знову ж таки, буде некоректно сказати феномен, і знову ж таки некоректно буде сказати слово «річ», але я вже буду вживати вже все-таки це слово «річ» для того, щоб хоч якісь слова змогти вжити. Це така річ, яка абсолютно випадає з потоку всіх інших речей. Це така річ, яка не співпадає ні з чим, і саме тому ми можемо говорити про неї як ніщо. Ніщо з усього взагалі.
Але про смерть ми не можемо сказати навіть про те, що вона є ніщо. Про смерть ми взагалі, в принципі, якщо бути абсолютно коректними, не можемо сказати нічого. Тому що ми не маємо співдотику зі смерті доти, доки смерть не забрала нас повністю. Цікаво, що в слов'янських мовах, звичайно, смерть жіночого роду, в германських мовах традиційно чоловічого роду. Але тут є дуже цікавий момент, який стосується того, що є різне розуміння смерті і загибелі, і от зазвичай богинями смерті в найглибшому такому архетипічному значенні є саме богині жіночого роду, оскільки тут є певна подвійність їхньої функції. З одного боку, вони народжують, це світла іпостась жінки, з другого боку, темна іпостась жінки, це жінка, яка вбиває. Таким чином, жінка може бути водночас позитивно налаштованою, так, може бути представляти якийсь архетип породжуючий, з другого боку, жінка є, постає, наприклад, в образі Персефони, богині підземного царства, або, наприклад, Снігової королеви в казках, це теж є абсолютна алюзія на Персефону. Або це може бути індійська богиня Калі, войовнича богиня з розпущеним чорним волоссям. Це може бути образ блудниці в апокаліпсисі християнському. Тобто так чи інакше, жінка завжди ототожнюється з родючістю і водночас зі смертю. Тому дуже часто говорять про те, що порівнюють могилу з утробою. Або жінка як утроба, так? Яка виношує, народжує дитину, і водночас жінка ототожнюється з землею. Земля, яка народжує, дає всьому життя, і в той же час, коли людина помирає, вона назад повертається у землю. Таким чином, могила, домовина, стає немовби тією утробою, в яку людина назад повертається і перетворюється на прах. Що дає життя, потім це життя назад і забирає. І тому цікаво, що в богині родючості і в богині смерті завжди один і той самий атрибут – це коса або серп. Це дуже важливий момент, оскільки серп і коса – це знаряддя хліборобське. Це знаряддя, які стосуються породження життя. Земля проростає, з землі проростають колоски, водночас їх потім зрізають для того, щоб зробити з них, скажімо, хліб спекти і так далі. Водночас саме коса є традиційно синонімом, якимось атрибутом богині божества смерті, тому що смерть завжди в косах. І коли приходить момент смерті, тіло повертається до землі, глина до глини, а Бог назад забирає душу і дух людини до себе. Таким чином, функція ангела смерті – це прийти і забрати дух людини до Бога. Про це, зокрема, йдеться в юдейських текстах, і, зокрема, в Корані йдеться про те, що ангел смерті, которому ви поручені, умертвіть вас, а затем ви будете возвращені к своєму Господу. Або в юдейських текстах. Бог неба і землі, в руках которого душа всякого живого существа і дух кожного чоловіка, послав мене забрати твою душу. Це говорить ангел смерті. Дуже цікавий момент, що тут ми бачимо розрізнення. Душа всякої живої істоти і дух людини. Людина вирізняється тим, що в неї є дух. І саме це є основою її рефлексії, перцепції світу. Це є основою її самосвідомості. Тоді як всі інші живі істоти і неживі істоти, вони наділені тільки душею. І саме тому вони не знають смерті. Тут є цікавий момент розрізнення того, що таке життя, а що таке смерть. Важливо те, що ми маємо певне побутове уявлення, де ми знаємо, що життя – це життя. Ми зараз, скажімо, можемо сказати про себе, що ми є живі. Смерть – це тоді, коли ми закінчуємося, коли нас не стає, коли ми йдемо геть життя, коли помирає хтось з наших близьких, або не близьких людей, тоді ми зіштовхуємося з кінечністю, і ми можемо сказати, так, ця людина жива, а ця людина мертва. Але багато традицій духовних, і східних, і західних, мають абсолютно протилежне уявлення про те, що таке справжнє життя, і що таке справжня смерть. Зокрема, якщо ми подивимося на логіку буддизму, або на логіку гностицизму, або навіть на логіку багатьох текстів Старого і Нового Заповіту, ми побачимо, що там є ототожнення дійсного буття людини, як буття у смерті. Тоді як справжнє, абсолютне життя ототожнюється з благодаттю Святого Духу, благодаттю Божества, благодаттю єдності з Богом. І саме це трансцендентне, замежеве буття, воно є справжнім, абсолютним життям. Тоді як людина, яка існує тут і тепер, вона може існувати у певному потоці ілюзії, потоці смертності, потоці постійного помирання і відсутності власного смислу або блукання серед нетрів цього життя. І саме тому її життя може бути окреслене зі смертю. Ми можемо сказати, що така людина по-справжньому взагалі не живе. Вона є неживою в тій мірі, в якій вона не усвідомила власну кінечність і те, що смисл її життя окреслюється десь за межею смерті.
те, що християнин вважає Богом або страшним судом, або загробним життям і так далі, і так далі. Те, що філософ-екзистенціаліст міг би просто називати точкою смерті. І в цьому аспекті, безперечно, оця амбівалентність смерті, тобто така подвійність, неоднозначність цього розуміння смерті, де саме смерть, де вона починається, де закінчується, вона характеризує і всю філософію екзистенціалізму. Тому що парадоксальним чином філософи-екзистенціалісти, починаючи від Мартіна Гайдека, коротше, починають осмислювати, що таке смерть, і де ця смерть приходить у наше життя, вони приходять до дуже парадоксального висновку, до такого чіткого формулювання, що смерть іманентна самій людині. Смерть – це не те, що приходить до нас як ангел іззовні, не те, що в якийсь момент приходить до нас із звісткою про те, що прийшов наш кінець, не те, що приходить і рубає нас мечем, а це є основа нашої власної свідомості. Смерть є те, що ми виношуємо у власному серці. Більше того, ми, будучи смертними, в грецькій міфології про людей завжди говорять традиційно смертний. Коли говорять про смертних, мають на увазі, що це саме людина. Це не якась інша істота. Це не мається на увазі лев, не мається на увазі якийсь собака домашній, не мається на увазі якась рослина. Коли ми читаємо в Софокла або в Есхіла смертний, ми маємо на увазі, що це конкретна людина. Це дуже складний момент для розуміння, але пізніше він стане більш чітко зрозумілим, коли я почну говорити про проблематику свідомості і проблематику ніщо. Отже, що таке свідомість з точки зору філософії? Ну, взагалі, це давня проблематика, вона ще починається від Рене Декарта, але в якомусь сенсі ми можемо говорити про неї більш контекстуально в гегелівському контексті, в контексті феноменології. Це була така течія у німецькій філософії, заснована Едмундом Гуслем на початку ХХ століття, і Мартін Гайдегер, зокрема, був безпосереднім учнем і продовжувачем феноменологічної традиції Едмунда Гуссерля, і так само Жан-Поль Сартер. Зокрема, приставка до праці «Буття і що?» крапочка називається «Досвід феноменологічної онтології». Тобто феноменологія осмислює, що таке свідомість і що таке «я». З точки зору філософії, з точки зору пізніше екзистенціалізму, людська свідомість є певним розривом, певним просвітом у бутті, є певним падінням цього своєрідного такого ніщо у загальне буття, так? Певним падаючим ніщо, певною точкою неспівдотику, точкою неспівпадіння з усім іншим, яка і перетворюється на таку своєрідну воронку, на своєрідний вихор, який є нашим досвідом буття. Це можна пояснити такою ілюстрацією, наприклад, як ви бачили, я думаю, водоворот води, так? Або уявити собі безодню, так? Коли є певна своєрідна така вісь, абсолютно і порожнеча, і навколо неї обертається все. А чому ми можемо говорити, що це все себе взагалі якось являє? Тому що є оцей промінь абсолютного неспівпадіння, і на цьому контрасті, і, можливо, уявлення про свідомість. Свідомість – це є усвідомлення нами як ніщо, всього іншого як іншого. Взагалі, що таке свідомість? Свідомість – це є усвідомлення власної відокремленості від усього іншого буття. От якщо я є свідомим, я усвідомлюю себе як людину, яка відокремлена від усього іншого. Я можу не осмислювати це, але я це відчуваю. Я бачу зовнішній світ, зовнішню реальність, як те, що абсолютно не співпадає зі мною. Саме тому я бачу. І зокрема Гейдар Джамаль, коли говорить про це, він пояснює, що таке скло і що таке дзеркало. Якщо скло з одного боку покрите чорною амальгамою, то тоді скло починає віддзеркалювати реальність навколо себе. Тобто має бути певна чорна амальгама з одного боку, ззаді, там, де ми не можемо самі себе споглядати, там, де ми себе не можемо пізнати. І ця чорна амальгама нашої свідомості і є тим фактором, який дозволяє нам відзеркалювати реальність навколо себе і пізнавати. Ми пізнаємо реальність саме тому, що ми не є цією реальністю. І саме тому філософія екзистенціалізму говорить про те, що людина – це є ось буття, і що людина – це закинута в це буття. Закиненість людини, покинутість її в цьому бутті, самотність людини і її абсолютна відчуженість від усієї реальності. Людина не може стати деревом, людина не може злитися з реальністю до моменту смерті. І саме це конституює її самотність, саме це конституює її трагічний стан абсолютної відірваності від усієї реальності навколо себе. І, зокрема, Кант у «Критиці чистого розуму» говорить про те, дуже такий трагічний висновок, який був дуже логічно гарно проаргументований, про те, що людина, розум, чистий розум, не може пізнати буття в усій його повноті.
Ми можемо пізнавати буття тільки як феномен, як те, як нам буття себе дає, як воно нам являється. Але яке воно насправді, ми знати не можемо, бо ми можемо пізнати щось, тільки ставши чимось. А тільки зіштовхуючись з буттям зовнішнім, ми не мов би завжди дивимося на буття, як через мутне скло. Ми ніколи не знаємо, яка дійсність насправді. Взагалі не маємо поняття. Ми маємо тільки сигнали, власну перцепцію, якісь образи, які виникають у нас у голові. Але ми ніколи не знаємо, що за ними стоїть. Яке буття насправді. І в цьому сенсі людина є цим абсолютним ніщо. І Жан-Поль Сартр у праці «Буття і ніщо», ніщо в його розумінні – це є людина. Вірніше, не людина в широкому сенсі слова, людина як свідомість. І в цьому аспекті людина є абсолютним ніщо. От є кожна свідомість – це є певна воронка в бутті, абсолютний чорний промінь, який пронизує це буття, який не співпадає з усією реальністю. Ми можемо іншу аналогію навести, ми можемо уявити це як зірку, яка заграється в безодні космосу. Зірка абсолютно самотня в безодні космосу, вона освітлює реальність навколо себе. Або ми можемо уявити інший образ, це камінчик, який ми кидаємо у воду. Взагалі, якщо ми будемо дивитися тільки на гладь прозорої води, ми ніколи не будемо знати, чи це вода, чи це щось інше. І взагалі, якщо це абсолютно ніщо, ми її не будемо бачити, нам не буде що бачити і не буде того, хто бачить. А от тоді, коли з'являється цей камінчик, який є нашою свідомістю, який поринає в цю воду, одразу починають розбігатися кола. І таким чином реальність, немов би, висвічується навколо цієї свідомості. Чому? Тому що є певний камінь, який не тотожний воді. Є певне ніщо, яке серед іншого ніщо закидується, і таким чином воно являється нам як реальність. І Мартін Гайдегер у «Бутті і часі» говорить про це як про феномен «Дазайн». Він називається «Ось буття». Ось буття в тому сенсі, що буття реальності – це завжди є певне ось. Ми не можемо сказати, де ми в цій реальності, тому що координат, системи координат у цій реальності взагалі немає. Єдина система координат – це наша власна свідомість. І таким чином наша власна свідомість є нульовою точкою відліку. І таким чином ми завжди є оцим ось буття. І де би ми не були, в якій би точці планети, ми завжди тільки тут, де ми є. Ми не можемо бути в іншому місці, ніж там, де ми є зараз. І тому ми говоримо про це буття як про тут буття або про ось буття. І це говориться умовою Гайдегера, такий термін він вводить «да», «зайн», німецькою «да», «ось» або «тут» перекладають інколи, і «зайн», «буття». Таким чином ми можемо говорити, що ми є тут, і це єдине взагалі, що ми можемо сказати про людину в найбільш такому чіткому, достеменному сенсі. Це дуже схоже на картезіанську формулу «я мислю, отже я існую». Це єдине, що ми можемо достеменно про себе сказати. Таким чином, у філософії екзистенціалізму є ототожнення того, що людина є не щось, а людина є ніщо. Ми можемо сказати, що всі речі навколо нас є феномени, ми можемо сказати, що всі речі навколо нас є тим, що ми можемо якось пізнати, назвати, дати ім'я, як це робить Адам у райському саду. Ми можемо щось виокремити і назвати це річчю, явищем і так далі. Ми не можемо сказати нічого тільки про себе. Взагалі нічого. Тому що навіть самі себе пізнати ми не можемо. І тому з точки зору філософії екзистенціалізму про людину треба коректно говорити тільки як про ніщо. Більше того, Кант дуже гарно ще це вказав. Людина, навіть коли осмислює себе саму, вона осмислює не саме саму у власному чистому досвіді. Вона осмислює себе як феномен. Вона працює з власним образом, з власною проекцією себе, але знову ж таки не з собою. Тому що дзеркало, як каже Джемаль, саме себе зазирнути в себе не може. Ми дивимося на світ, ми не можемо поглянути у глибину власних очей. Ми можемо побачити глибину власного погляду, власних зрачків тільки в дзеркалі або віддзеркалюючись у очах іншої людини. Але тоді ми все рівно будемо бачити не себе безпосередньо, а себе як відображення в якомусь іншому образі. Таким чином людина завжди може пізнати все, окрім себе самої. Тому людина є ніщо. І в цьому сенсі Гайдегер каже, що Дазайн, він одночасно, немов би, є ніщо, і він вносить буття в буття це ніщо, і водночас, як він в російському перекладі каже, про те, що воно нічтожить. Українською я би це назвав нищить. Тому що немає повного українського перекладу буття і часу. Отже, людина, людська свідомість, людське ніщо, воно нищить усе навколо. І що означає нищити? Це означає, що людина постійно спрямована у навколишній світ і постійно відчуває його як спливання певного часу. Оце нищення, це є коса смерті, це є коса часу, яка постійно
кожна мить тікає, стукіт нашого серця відбиває ритм нашого життя, і таким чином ми нищимо кожну наступну мить нашого існування. Тому що це момент, який ми відчуваємо зараз, тут і тепер, він не є тим, яким він був ще з мить тому. І таким чином ми є тою функцією, яка приносить час у буття, бо ми є єдиною істотою, яка по-справжньому відчуває час, ми відчуваємо трагізм плину часу. З другого боку, ми є тими істотами, які вносять смерть у це буття, тому що ми виступаємо істотами, які нищать реальність навколо себе. Що таке сучасне? Так, це мить між минулим і майбутнім. Людина є сучасним, так? Людина, її свідомість є цим абсолютно відсутнім сучасним, тому що сучасного як такого немає. Сучасне є тільки або вже було, або ще тільки буде. А та точка, яка немов би просиджує, проціжує через себе, як через сито, час, і вона є цим ніщо, і вона водночас є цією точкою абсолютної, без абсолютної сучасності, абсолютного теперішнього, абсолютного тут і тепер, яке не знає часу тому, що воно саме є точкою відліку, яка задає всьому іншому час. Для того, щоб пізнавати час, треба самому бути циферблатом, самому треба бути нерухомою точкою відліку. А ця нерухомість затверджується у цьому абсолютно відсутньому ось, в цьому абсолютно відсутньому ніщо. І ця дуже складна проблематика, безперечно, виводить Гайдеггера на дуже багато цікавих висновків. По-перше, він говорить про те, що характеристикою дизайн, характеристикою буття людини, ось буття, є абсолютна недостача. Чому взагалі пісок постійно спливає? Тому що ніщо як таке, воно є немов би певною порожнечою, яка постійно через себе пропускає реальність, і таким це пропускання реальності ми називаємо часом. Тому час проживається тільки в нас усередині. Чому ми безкінечно змушені проживати цей час? Тому що дизайн фундаментально не самодостатній. Він завжди розкритий до буття. Дзеркало, воно відзеркалює реальність тільки в одному боці, але з другого боку ми маємо певну таку чорну амальгаму з іншої сторони, і таким чином ми бачимо розкритість в один бік. Так ось нестача буття реалізується в тому, що воно постійно змушене жити. І в цьому сенсі Гайдеггер каже, що дизайн постійно помирає. Дизайн, його буття, дизайн, життя людини – це постійне помирання. І це рухання до смерті, цей рух до смерті, воно водночас є тим, що характеризує як перебір різних можливостей. Взагалі, як Сартр в іншому місці вказує, те, що ми маємо свободу вибирати між цим станом і цим, робити той вибір або інший вибір, говорить про те, що ми не самодостатні. Не самодостатні в тому аспекті, що, говорячи, ми, маючи можливість вибирати, ми водночас є неповними, оскільки ми змушені робити той або інший вибір і таким чином відмовлятися від одного на користь іншого або надавати певного часового пріоритету і так далі. Смерть є абсолютна і кінцева можливість буття. Тобто, дизайн закінчується повністю тоді, коли він помирає. І це є остання фінальна можливість, яку може в усій повноті реалізувати свідомість. Свідомість може не тільки бути тією чи іншою, свідомість може не бути взагалі. І це є головна і фінальна можливість її існування. Екзистенційна можливість дизайн – це смерть. Закінчення. І саме тому ми можемо сказати, що людина виповнюється тільки тоді, коли вона помирає. Незалежно від того, коли вона помирає, коли це в історичному аспекті її життя відбувається, людина тоді повністю звершується. І тому, до речі, коли ми говоримо про те, що якась річ довершена або звершена, тут є цікаве співвідношення зі словом завершення, кінець. Тобто кінець, дизайн – це водночас його абсолютне звершення, завершення і реалізація його найглибшої повноти, яку Гайдеггер називає смертю. І тому він говорить про те, що людина є sein zum Tode. Це німецькою перекладається як буття до смерті. Ми постійно живемо перед обличчям смерті. І таким чином, у Сартра в іншій праці, в «Бутті і ніщо», це переграється дещо по-іншому, він говорить це на прикладі мелодії. Коли ми маємо звук, ми не можемо сказати, який би був звук, яка би була мелодія, якби ця мелодія не була скінечна. Якби між звуками, між вібраціями, між нотами не було би пауз тишини. Якби кожен наступний акорд не завершувався своєрідною смертю. І тоді, коли взагалі повнота мелодії, це тоді, коли мелодія закінчується. І ця тиша, яка настає в кінці музичного якогось акорду, вона і довершує буття, музичне буття, музичні вібрації, і дозволяє нам зробити якийсь висновок про те, яка була мелодія, і дає їй певного оформлення. Так само смерть дає оформлення людині, людському життю, тим, що вона завершує. Взагалі ми можемо говорити те саме про слово.
Якщо ми говоримо, то ми говоримо з паузами. Між звуками є паузи. Якби людина говорила постійно, і це був би постійний, незавершений звук, тоді би не було мови, якби не було паузи. І взагалі життя своєрідне – це своєрідне таке чередування світла і темряви, світла і тіні, слів і тиші. І тиша – це є, немов би, певна алюзія на смерть. Навіть якщо ми прислухаємося до нашого серця, стукіт – це постійне чередування між стуком і тишею, стуком і тишею, стуком і тишею. І таким чином ми можемо сказати, безперечно, що людина виношує в собі власну смерть у цей період тиші. Ось вона стукає, а тут в цей момент тиша. Стук і тиша. І таким чином людина у своєму досвіді зіштовхується зі смертю через усвідомлення або через провідчування кінечності зовнішнього або внутрішнього. В якомусь аспекті ніщо ототожнюється з поняттям смерті, і що саме цікаве, ніщо і смерть ототожнюється з поняттям буття. Чому? Тому що щось взагалі є тільки в тій мірі, в якій є це ніщо. І це ніщо, як логос, є водночас точкою темряви, але водночас ми її можемо назвати абсолютним світлом, яке просвічує реальність навколо себе. І таким чином цей екзистенційний вимір навколо цієї точки нетотожності, навколо цієї точки свідомості, він є тим, що породжує і приводить буття до чого б там не було. Коли Господь каже, хай буде світло, то він таким чином не освітлює темряву якимось світлом, він взагалі і породжує і світло, і темряву. Тому що темряви, хоча це в Біблії образно подано, але з точки зору метафізики, темряви немає до того моменту, доки немає світла. І таким чином ця точка світла, ми можемо її назвати точкою абсолютної темряви. І тоді ми зможемо сказати, що білий світ навколо нас є білим саме тому, що ми є точкою абсолютної темряви. Або навпаки, ми можемо сказати, що світ навколо нас темний саме тому, що ми є точкою, яка висвічує і просвічує. І ми, немов би, є певний прожектор, спрямований у безодню, і висвічуємо якісь феномени з цього світу. І, до речі, цікаво, що Танатос зображується в грецькій міфології як Бог із погашеним факелом. Людина, людське життя – це і запалений факел. Коли приходить Танатос, він має залізне серце, він не приймає дарів, він гасить факел, і тоді, немов би, це є образ того, що людина помирає. Таким чином, коли гасне світло, тоді і приходить оця точка смерті. І тоді відбувається реалізація цієї абсолютної єдності, абсолютної повноти. От якщо в нас є певна воронка, ми цю воронку стираємо, залишається тільки голий пісок. І таким чином зникає ця точка нетотожності. Зникає оце тут, оце да, і це да є нашою індивідуальністю. Ми помираємо, ми зникаємо як особисті. Реальність як така, вона самодостатня і замкнена на собі. Космос не знає смерті, тому що в космосі один феномен переходить в інший феномен. Є закон збереження енергії, і фактично космос як такий ніколи не завершується. Можуть змінюватися як завгодно комбінації в ньому самому, але сама речовина, грубо кажучи, речовина, я буду це вживати в метафізичному, субстанція в аспекті, субстанція, вона завжди цільна. І тому ми можемо сказати, що море може хвилюватися, але море залишається завжди морем, воно від цього ніяким чином не змінюється. Смертність приходить в уявленні того, що закінчується якась частина буття, і про це говорить Сартр, про те, що уявлення про смерть ототожнюється в нього з уявленням про крихкість. Крихкість – це означає те, що ми виділяємо якусь частину буття, і цю частину буття ми називаємо людиною, і кажемо, що ця людина смертна, як ця частина, вона не може існувати вічно. Людина не може існувати вічно, тому що рано чи пізно космос її зітре, і нічого від неї не залишиться. І в цьому аспекті, безперечно, ми говоримо про те, що смерть є тому і спадком, і атрибутом саме людини, і як істоти відокремленої. Тому смерть вимагає від нас відокремленості. Так само дуже є важливий, підкреслюю, момент, пізніше я, до речі, до нього повернуся, любов. Я вже десь цитував в одному місці відомий пасаж із Слави Жижика, він в одному інтерв'ю говорить, що любов – це зло. Любов – це зло саме тому, що любов виокремлює якусь істоту або якісь феномени світу і робить його унікальним для себе. І прагне вічності взаємин із цим феноменом, прагне вічності цього феномену і виділяє його з усього світу. І таким чином людина, яку ми любимо, вона для нас стає центром нашого буття. Те, що Сартр називає буттям усередині світу. Він, до речі, теж говорить про любов, про те, що смерть і любов співпадають. Тому що, з одного боку, смерть є кінцевою точкою нашого буття, серединою нашого світу, яку ми виносуємо в собі самому. Водночас любов змагається за смертю, тому що любов так само намагається виокремити щось і поставити його в центр.
І, до речі, є цікавий момент саме з Старого Заповіту, така відома фраза, «Ібо сильна, як смерть, любов». Тобто смерть і любов завжди знаходяться в певній борні, протиставленні, водночас смерть і любов не мов би опонують один одному, і водночас вони хочуть зайняти одне і те саме місце, одну і ту саму позицію в битті людини. Таким чином, ще один важливий момент, про який говорить Гайдеггер. Ми ніколи не можемо зустрітися зі смертю безпосередньо. Коли ми говоримо про смерть, ми говоримо про наше поняття смерті, про наше уявлення про смерть. Ми говоримо про смерть як про якийсь образ. Людиномірний образ, як говорить Сартр далі, продовжуючи його міркування у бутті і ніщо. Таким чином ми маємо, так само, коли ми говоримо про Бога, ми не говоримо про Бога, ми говоримо про наше уявлення про Бога. Ми не можемо пізнати, який Бог, ми не можемо пізнати, яка смерть доти, доки ми живі. Оце той момент, про який я говорив про співвідношення ноумена, якості дійсності, як вона є, і феномена, те, як вона нам являється в нашому досвіді. Це дві різні речі. Ми говоримо про смерть, це феномен смерті. Ми можемо говорити тільки про феномен смерті, як ми його уявляємо, що ми думаємо, які асоціації. Коли ми бачимо мертву людину, ми не можемо знати, що там за її очима, тому що ми самі залишаємося при цьому живими. І залишаючись живими, ми таким чином залишаємося за порогом смерті. І ми ніколи не можемо знати, яка смерть є насправді. І тому, коли ми говоримо про смерть, ми не мов би маємо на увазі смерть, але водночас тільки приблизне уявлення про неї, тому що ми ніколи не можемо пізнати до моменту самої смерті. Тільки коли ми помремо, ми могли би сказати, що ми знаємо, яка смерть. Але тоді ми закінчуємося як людина, як свідомість, як унікальність. Тоді стирається наша унікальність, і тоді не залишається того, хто міг би пізнати і хто міг би сказати, яка смерть. І таким чином смерть залишається абсолютно непізнаною, принаймні з точки зору атеїстичного екзистенціалізму, який не сприймає теологічної теорії про те, що існує загробне життя і так далі. До речі, це так чи інакше співпадає з монотеїстичними концепціями про те, що у ортодоксальному юдаїзмі і ортодоксальному ісламі немає уявлення про загробне життя до моменту страшного суду. Людина, помираючи назавжди. Помирає назавжди і від неї нічого не залишається. Людина має обіцянку того, що вона може бути, що вона може воскреснути волею Творця у момент страшного суду. Але до страшного суду людина мертва, не існує ніякого раю, не існує ніякого пекла, людина помирає раз і назавжди. Уявлення про рай і пекло, воно прийшло під впливом неоплатонічної філософії, вже оселилося в християнстві. Але найбільш ортодоксальні монотеїстичні традиції, юдаїзм і іслам, абсолютно це відкидають, у них цього немає. І в цьому сенсі вони, до речі, солідарні з атеїстичним екзистенціалізмом, який каже про те, що в момент смерті все закінчується. І в цей момент, безперечно, людина не може пізнати смерть, тому що не залишається того, хто може пізнавати смерть. Бо якби цей хтось залишався, тоді смерть би не прийшла. І це, до речі, перегукується з гарним фільмом Інгмара Бергмана «Сьома печатка». І там є такі моменти, де рицар запитується в смерті, а що далі, що ти можеш мені сказати? І в кінці він каже, ти нічого мені не можеш. І смерть відповідає рицарю про те, що мені немає чого сказати, тому що я є абсолютно ніщо, не мов би. Так? Смерть є абсолютно ніщо, і вона нічого не може сказати. І хто бачив, наприклад, фільм «Дев'ять життів» Томаса Катца, там так само фігура, яка ототожнює смерть, приходить у світ і починає все вимикати. Все-все-все. І коли його запитується його ім'я – це просто «ні», два слова, «no». Все, більше нічого. Смерть не має смислу, вона нічого за собою не має, вона просто є абсолютне небуття. І Гайдеггер так само дуже важливий момент говорить про те, що смерть завжди моя. Ніхто не може забрати мою смерть у мене, ніхто не може померти за мене. Тому що навіть якщо хтось жертвує своїм життям заради мене, він все рівно помирає своєю власною смертю. Моя смерть – це завжди тільки моя смерть. Сартр, до речі, не погоджується з цим твердженням, він говорить, що ми взагалі не можемо індивідуалізувати смерть, тому що якщо смерть є смертю, тоді не повинно бути, не залишається того, хто є індивідом, не залишається цієї унікальної особистості, тоді, відповідно, ми не можемо говорити про те, що смерть унікальна. Унікальним є тільки наш шлях до смерті. І таким чином я погоджуюся з Сартром, що він, немов би, трошки поправляє Гайдеггера, коли він говорить про те, що смерть тільки моя смерть. Мій власний досвід переживання смерті, який ніхто інший не може пережити, цей досвід не є самою смертю, це є ще мій крок на зустріч моїй власній смерті. І таким чином ми можемо говорити про те, що
Смерть ми осягаємо підсвідомо, як я вже казав, у момент тиші, в момент спокою, в момент сну, немов би наближаємося. Але Гайдеггер у «Бутті і часі» говорить про те, що зі смертю ми зіштовхуємося також тоді, коли помирає хтось інший. Коли помирає особливо, особливо наша близька людина, рідна нам людина, людина, яку ми любимо, яка для нас дорога, тоді ми немов би співдотикаємося зі смертю у власному житті. Не як зі смертю цієї людини, а як зі смертю чогось усередині нас самих. Як смерть цієї людини у нашій свідомості, як смерть нашого відношення до цієї людини, і ми відчуваємо це як біль. Взагалі, буття людини у світі – це є перманентний біль. І зрештою, як і насолода. Насолода – це теж і біль, це дві сторони однієї медалі, вони можливі, як саме, як і життя, і смерті. Але в цей момент ми немов би через біль відчуваємо, що таке кінець, і через біль ми відчуваємо, що таке опосередковано смерть. Ми не можемо цього пізнати в повній мірі, але коли в нас самих щось помирає, коли в нас самих помирає щось дороге для нас, інша людина, яка проходить через смерть, тоді ми немов би відчуваємо якийсь співдотик, я би навіть сказав співпереживання. Ми співвідчуваємо смерть цієї людини, але дуже-дуже опосередковано. І в цьому сенсі ми можемо говорити, як Гайдеггер цитує, людина є завжди достатньо старою, щоб померти. Людина може померти в будь-яку мить, в яку вона взагалі може осмислити власну смерть. Я би тут не зовсім не погодився. Є, знаєте, таке уявлення про те, що дитина, яка помирає в ранньому дитинстві, одразу потрапляє в рай. Є дуже гарна ця думка, і в ній щось є, тому що дитина не є до кінця людиною до моменту самоусвідомлення себе як істоти людини. Людина – це є істота, яка усвідомлює себе людиною. Якщо людина себе не усвідомлює як людину, коли вона не говорить, не відчуває себе відокремленою від зовнішнього світу, тоді це свирідний Мауглі, так? Це не є людина. Тому що людина – це не тіло, людина – це не якісь зовнішні ознаки, людина – це те, що в голові. Це певний такий софтвер в нашій голові, наша перцепція, наше самоусвідомлення. Так от дитина на певному такому етапі свого життя, вона є немов би потенційною людиною. До речі, дуже цікаво, що в багатьох культурах навіть хлопчиків і дівчат не розрізняють до певного віку. І тому хлопчиків часто вдягали в сукні до 3, до 4 там, років і так далі. Немає цього розрізнення. Так от дитина, якщо помирає, вона, відповідно, можливо, і не має досвіду смерті, тому що вона не має осмисленості смерті. Але коли вона вже має самоусвідомлення власного життя, тоді вона вже стає готовою до смерті, тому ми можемо сказати, що людина ніколи не є достатньо молодою чи достатньо старою для того, щоб померти. І Гайдеггер говорить про це як буття до кінця, to end design. І він так само дуже гарно, як і Гейдар Джамаль в іншому місці. Гейдар Джамаль ототожнює смерть як властивість виключно людського буття, а все інше, всю іншу кінечність, він називає словом загибель, російською гібель. Все інше може гинути, трава може гинути, її може косити, вона потім заново виростає. Це загибель, але помирає тільки людина. І дуже схожа сентенція звучить у Гайдеггера в 27-му році, коли він пише про те, що суще, буття, взагалі якісь феномени, істоти, навіть тварини, вони, як в російському перекладі, таке не дуже гарне слово, акалівають. Тобто фізично їх не стає. У німецькому оригіналі це називається, в нього це є слово «ференден». Ну, закінчується, спливає. Але помирає, взагалі досвід смерті, «даш штербен», має відчуття тільки людина. І таким чином, більше того, він говорить про те, що найважливішим досвідом смерті є не навіть не момент, закінчення життя, відходу від життя, закінчення смерті, саме ця точка смерті. По-справжньому ми переживаємо досвід смерті усе наше життя, і це він називає життя, і водночас він говорить про нього як про помирання. Ми живемо помираючи і прямуючи до смерті, таким чином смерть завжди є те, що нам перед нами стоїть, і про те, що перед нами маячить, як наша неуникна можливість. І тому ми можемо сказати безперечно, що не відхід від життя є абсолютною смертю. Наш досвід смерті завжди реалізується тут і тепер безкінечно. І він реалізується кінечно, але ми немов би проживаємо його постійно, так? Кожну хвилину свого життя. І цьому можемо сказати, що життя є очікуванням смерті. Але водночас є дуже важливий момент, на нього вказує Сартр у іншому місці. Це очікування, характеристика смерті в тому, що ми ніколи не знаємо, коли вона точно прийде. Ми знаємо про те, що смерть наступить. І Гайдеггер це теж в іншому моменті виділяє. Він говорить про те, що з одного боку ми можемо ухилятися від смерті, ми можемо ухиляти, намагатися ухилятися, але
Ми до кінця не знаємо, чи ми помремо, тому що, а хто знає, можливо, ми так і не помремо. Всі померли до нас, можливо, ми маємо надію, а можливо, ми не помремо, ніхто не може цього довести. Але з другого боку, ми не мов і знаємо, що ми точно помремо. І таким чином ми очікуємо смерть зі острахом, зі страхом, і водночас ми ніколи не знаємо, коли саме наступить цей момент. Він завжди може бути неочікуваним. Цей момент може наступити в будь-яку мить, в мене може зупинитися серце в будь-яку хвилину, з нами може щось статися. В кінці кінців, кінець світу, так само, як це дуже важливий момент, страшний суд, час кінця не знає ніхто. Кінець світу може настати в будь-яку мить, Господь може розпорядитися так, що саме в цю мить настане кінець світу і саме буде страшний суд. І тому християни говорять про те, що живи так, не мов би ти помреш у кожну наступну хвилину, і таким чином ти будеш проживати своє життя совісово. Ця класична формула моменту морі. Пам'ятай про смерть завжди, абсолютно, в будь-яку мить. І таким чином Гайдеггер говорить про те, що помирання є титулом способу бути. Тобто мій спосіб буття – це є мій спосіб бути, це є помирання. Я безкінечно помираю для того, щоб в кінці таки наступив кінець, якому я можу не довіряти. Можливо, я все-таки сподіваюся, що кінець не настане, але в той же час я підозрюю, що він рано чи пізно повинен відбутися. Людина поставлена як цар у бутті, як свідок цього буття. І вона може бути свідком чогось, тільки не являючись співучасником. І таким чином ми, не являючись частиною реальності, але будучи в неї, не мов би, занурені в цю дійсність, ми таким чином і можемо бути свідками цієї реальності. Смерть – це є ануляція нашого свідоцтва про буття. Верніше, як це російською краще сказати, свідетельствування, так? Того, що ми свідчимо і як ми свідчимо про буття. І ми можемо говорити про те, що Гайдеггер дуже цікавий такий момент, говорить про те, що смерть є можливість неможливості. Смерть – це є неможливість бути. І таким чином можливість буття, його кінцева можливість буття, це є можливість небуття. І таким чином він говорить про це як таке про подвійне заперечення. Так от, у досвіді нашого життя ми зіштовхуємося з кінечністю у двох аспектах. У бутті і часу це розрізняється такими словами, як жах і страх. Для філософії екзистенціалізму ці поняття взагалі є дуже важливими, оскільки людина у філософії екзистенціалізму, з точки зору екзистенціалізму, є істотою трагічною, закинутою, самотньою. І водночас основними рисами її існування, окрім щастя, окрім радості, є такі фундаментальні речі, як страх і жах. І от Гайдеггер їх розрізняє. Він говорить про «die Angst», і в російському, і українському контекстах це перекладається як «жах». І з другого боку він говорить про «die Furcht», тобто страх, страх перед чимось. Так от ці моменти розрізняються. Чим ми можемо, що ми можемо знати в житті? Ми найчастіше знаємо die Furcht. Страх перед чимось. Страх, наприклад, того, що моє життя може закінчитися. Страх того, що я погано здам іспит. Страх того, що мене висміють зараз. Страх того, що я послизнуся, впаду. Страх того, що зараз на мене щось впаде і обвалиться. Страх абсолютно різних речей, які ми завжди можемо з чимось співвіднести. Тобто є страх. Страх має певний об'єкт того, що до чого він відноситься. Страх завжди відносний. Тоді ми, як ми не можемо сказати того самого про жах. Жах – це є абсолютно специфічний екзистенціал, який стосується найглибшої основ людського переживання, найглибших основ людського буття. Жах не має свого об'єкту. Єдиним об'єктом жаху є ніщо. Або, як ми можемо сказати, смерть. І тому жах – це є абсолютно чистий досвід, який не має... Ми не можемо знати, чого саме ми жахаємося в контексті книжки «Буття і час», як розуміється Гайдеггер. Ми ніколи не можемо сказати, що це за жах. Це є просто абсолютно чистий досвід чистого жаху. Того, що ми кінечні і того, що ми можемо закінчитися. Більше того, Гайдеггер тут розрізняє, що треба розрізняти жах перед небуттям і жах перед смертю, це чистий абсолютно досвід, і страх того, що моє життя може закінчитися. Це є абсолютно дві різні речі. Страх того, що закінчиться моє життя, це одне, але жах перед обличчям смерті, коли я зазираю в безодню, це абсолютно інше. Таким чином, ми можемо сказати, що досвід смерті даний нам у досвіді жаху. І то, знову ж таки, тільки опосередковано.
Тому що коли смерть наступає, зникає той, хто жахається. І його теж не стає, і все закінчується. І тому ми можемо сказати про те, що у Гайдеггера є таке розрізнення того, як людина може відчувати досвід смерті, що вона взагалі може, як вона може себе поводити. Він говорить про те, що є автентичне буття до смерті і неавтентичне буття до смерті. Автентичне буття до смерті – це є рішучість, це є постійне усвідомлення смерті як моєї абсолютної можливості, і таким чином це немовби ототожнюється зі сміливістю, з досвідом сміливості, і це немовби ототожнюється з нашою рішучістю дивитися у в очі смерті і заглядати в безодню. Виявляється через досвід ухиляння від смерті. Коли людина намагається не пам'ятати про смерть, коли людина намагається, наприклад, у кампанії, ви питаєте, от в Степовому Вовку є цей момент, коли головний герой згадує щось про смерть, всі зразу так жахаються і немов би дивляться на нього, що він повівся дуже негречно тим, що за столом згадав про смерть. Людина намагається не пам'ятати про смерть, вона намагається відсувати думки про смерть, тому що ці думки позбавляють її певного комфорту. І це є спосіб неавтентичного буття до смерті, буденного буття до смерті. І людина намагається переграти смерть. Це є класичний такий образ, коли козак Мамай грає в шахи зі смертю, або рицар у фільмі Інгмара Бергмана, який теж намагається переграти смерть в шахі, виграти кожну наступну мить. І людина, по великому рахунку, постійно лавіюючи у своєму житті, намагається переграти смерть, щоб смерть її не вхопила. Але смерть завжди приходить і завжди все рівно вхоплює. Тому смерть у фільмі Інгмара Бергмана «Сьомій печатці», вона так і говорить, що ніхто і ніщо не може оминути мене. І тому, безперечно, цікавий є момент, я буквально недавно переглядав у Пауля Целана, є така цитата: «Я слышал, что они называют жизнь единственным убежищем». Це цитата з його віршу. Це є спосіб неавтентичного буття до смерті, коли людина чіпляється за життя і хоче тільки жити. «Я слышал, что они называют жизнь единственным убежищем». Тоді, як з точки зору автентичного буття до смерті, абсолютним спокоєм, абсолютною реалізацією власного буття є саме смерть. Тобто не життя є абсолютним пристанком, а смерть, тому що вона все завершує. І тому людина, опускаючись потім у безодню, таким чином немов би осягає себе у власному спокої. Ми можемо взагалі говорити і про інші аспекти, які стосуються такого танатологічного, да, танатологічної сторони людського буття. І Гайдеггер, і Сартр, звичайно, заторкують проблему самогубства. Самогубство – це є можливість людини прискорити власну смерть, зазирнути в очі смерті достроково власним вольовим посилом. І таким чином і Гайдеггер, і Сартр висловлюються про це негативно. Вони по-різному це роблять. На мою думку, і той, і другий роблять це непереконливо. Але, тим не менше, для Гайдеггера смерть через самогубство, через суїцид є негативною тому, що це є, спробує перестрибнути через стадію буття до смерті, і таким чином Дазайн, намагаючись охопитись смерть, тот, не мов би таким чином відмовляється від власних можливостей буття до смерті. На мою думку, це звучить дещо непереконливо, тому що це суперечить самому Гайдеггеру, який говорить про те, що людина завжди достатньо зріла для смерті, і про те, що буття смерті не ототожнюється, наприклад, зі зрілістю плоду. Так? Смерть може прийти і коли людина дряхла стара, вона може прийти до людини в ранньому дитинстві, вона може прийти в молодості, і смерть завжди бере людину як готову до смерті. З другого боку, Сартр так само говорить про те, що самогубство вимагає певного значення. Отже, якщо ми ставимо те, що свобода реалізується, свобода людського буття реалізується в тому, що людина надає всьому смисл і має якесь ціле покладання у власному житті, то водночас людина повинна мати і певне значення у власній смерті. І таким чином, обираючи через власну свобідну волю, через власну свободу самогубство, людина таким чином не мов би вибирає вчинок, який не має значення в майбутньому, який не має значення і смислу після моменту смерті, тому що зникає той суб'єкт, який може цей смисл хоч якось осягнути. Бо тому що смисл взагалі не може існувати відмінно від тієї людини, яка покладає цей смисл. Сартр це говорить, звичайно, як атеїст.
Тому що для нього немає розуміння того, що смисл існує десь там окремо, після того, хто цей смисл якось сформулював для себе. Смисл існує тільки тут і тепер, і тільки до моменту того, коли я живу. І таким чином для Сартра самогубство є негативом, саме тому, що людина відмовляється від якоїсь реалізації власних інших можливостей. Він, наприклад, говорить, якщо пістолет дає осічку, то і я потім проживу своє життя все-таки. Я тоді зрозумів, що моє попереднє рішення було помилковим, швидше за все, бо я реалізував якісь інші можливості. На мою думку, це звучить непереконливо, тому що смисл може реалізовуватися і в самому жесті смерті. Я підкреслюю, не в самогубстві просто як в томі від буття там, і так далі, а самогубство як метафізичний аспект, як абсолютно метафізичне дійство, яке стосується реалізації у момент надчасовості, так? І в цьому аспекті дуже цікавий є момент у Федора Достоєвського в його романі «Беси», там, де є такий герой-інженер Олексій Кирилов, і він говорить про найвищий пункт. Найвищий пункт реалізації його бажання, його волі – це спроба стати Боголюдиною, осягнути божественне в собі, це посягнути на власне життя. І найвищий пункт – це в нього застрелитися. І коли він застрелиться, він таким чином піде проти Бога, він посягне на найважливішу частину свого життя і таким чином, закінчуючи себе, саме в цей момент, в момент смерті, в момент, коли куля пробиває його череп або пробиває його серце, і в момент, коли це серце зупиняється, саме в цей момент, коли час як такий зникає, коли розбивається оця пісочний цей годинник, саме в цей момент надчасовості, я б сказав, безчасовості, якщо коректніше, він наближається до божественного такого осяяння. І це осяяння не знає ні тут, ні там, ні тепер, ні після. Це є абсолютний розрив із досвідом часу. І в цьому аспекті, безперечно, я можу, якби, не мов би, дебатувати і сперечатися із Сартром, із Гайдегером. Мені здається, що самогубство все-таки розні. Є способи метафізичного, коли людиною рухають глибинні метафізичні посили. Є, звичайно, побутові самогубства. Так само, як ми повинні розрізняти досвід жаху і досвід страху. Страх – це щось буденне. Страх – це якісь трудності життя. А от коли ми зіштовхуємося з проблемою смислу і порожнечі, ми зіштовхуємося з жахом, і тоді ми можемо прийти до концепції самогубства метафізичного. Коли метафізичне самогубство не від труднощів життя, не від страждань, не від болю, а від того, що ми осягаємо смисл за межею життя, або в тому, що ми не осягаємо смисл взагалі. І це, до речі, рицар у фільмі «Сьома печатка» говорить про те, що наскільки важко взагалі людині існувати тут і тепер, знаючи, що все абсолютно є нічим. Коли приходить смерть і все обнуляє, це означає, що і життя є пустим, і смерть є пустою. І саме це призводить людину до такої порожнечі, яка змушує її, немов би наближає її до цього ніщо. В цьому аспекті водночас смерть може мати і конструктивний момент. І Сартр цитує французького публіциста Андре Мальро, який каже про те, що смерть перетворює життя на долю. І в цьому моменті ми можемо виконати важливу таку функцію, яка стосується смерть як те, що надає нам смисл. Коли ми знаємо, що ми кінечні, ми немовто проживаємо своє життя по-іншому. І коли ми знаємо, що кінець є нашим результатом, підведенням наших підсумків, ми таким чином говоримо про смерть як про, немовби, про те, що надає нам смисл. Ми можемо говорити тут і не про смерть, ми можемо вжити інше слово, сказати, наприклад, слово «Бог». Бог – це так само щось абсолютно трансцендентне, замежове для нас, і таким чином це той, хто споглядає нас так само, як смерть, або за межею смерті. І таким чином він, споглядаючи нас, надає нам смисл. Ми, немов би, є акторами в театрі перед його очима. І так само ми є акторами в театрі перед очима смерті, тому що смерть є наш власний суддя. І в цьому аспекті смерть ототожнюється з совістю. Совість у нас – це є голос смерті, тому що совість вимагає від нас зречення заради якогось абсолютно невимовленого нами ідеалу. І цей ідеал незрозумілий нам самим. Ми не знаємо, звідки він в нас, але він у нас промовляє в нас як голос совісті. Звідки ця совість промовляє в нас? Чи не є це промовлянням самої смерті в нас, тому що совість має смисл тільки тоді, коли є певне підведення кінцевого балансу? І це підведення кінцевого балансу ототожнюється, безперечно, з якимось ідеалом. І цей ідеал – це повнота
ототожнюється із самою смертю. Тому що тільки в момент смерті все залишається за межею минулого, і таким чином ми можемо підвести цей баланс. Другий цікавий момент, який ототожнюється у Сартра, цікавий момент, який він розглядає у «Бутті і ніщо», про те, що людина, помираючи, може не завершуватися. Людина може померти, але вона не завершується, якщо вона залишається в пам'яті інших людей. Якщо близька нам людина померла, то це ще не значить, що вона померла для нас повністю. Вона залишається в нас доти, доки не померли ми самі. Вона залишається частина нашого життя. Відбиток цієї людини залишається в нашій пам'яті. Доти, доки ми пам'ятаємо когось, доти він ще не зовсім закінчився. Він помер, але він не закінчився. І в цьому аспекті, безперечно, Сартр говорить у своїй термінології, у нього є таке поняття «буття для себе, як людина, або ніщо одночасно», і «буття для інших». Буття для інших – це, наприклад, предметний світ. Він є не для себе, він є для інших, для того, хто здатен посягнути, побачити цей світ. Наприклад, буття якоїсь красивої речі – це є її краса здатна бути красою тільки для того, хто здатен цю красу осягнути. Таким чином ми говоримо про те, що світ існує не мов би для нас як інструмент, або як предмет, який ми осягаємо. І з другого боку, він говорить про те, що ми є буттям для себе, тому що ми є ось буттям у гайдегерівській термінології, або, як він каже, як у Сартр каже, «ліпурсуа», тобто «лятр пурсуа» – буття для себе самого. І таким чином він говорить про це, можна окреслити іншим таким більш зрозумілим нам терміном – суб'єкт і об'єкт. Об'єктний світ – це буття для інших, суб'єкт, який існує для себе і цілопокладає себе в чомусь іншому, але водночас він сам себе цілопокладає, він є буттям для себе. І таким чином, коли людина помирає, вона перетворюється з суб'єкту на об'єкт. І таким чином вона переходить із категорії буття для себе в категорію буття для інших. І вона існує для інших уже у форматі пам'яті. Так от, коли помирає той, хто її пам'ятав, цю людину, або взагалі помирають люди, які ще цю людину якось пам'ятали, тоді, власне, ця людина закінчується повністю. І в цьому аспекті, безперечно, можна посперечатися із Сартром, тому що, насправді, тут теж ми маємо справу з феноменом. Людина закінчується так само, як і закінчується її життя. Людина закінчується зі смертю, але не закінчується наша пам'ять про неї. Але наша пам'ять про неї – це ще не є ця сама людина. Наша пам'ять про неї може бути хибною, вона може бути суб'єктивною, вона може бути спотвореною. Ми всі пам'ятаємо ті чи інші моменти життя по-різному. І ми ніколи не можемо пізнати іншу людину абсолютно до кінця. Ми завжди пізнаємо її через якісь перегородки. Через перегородки нашої свідомості, через перегородки нашої здатності пізнавати, нашої інтелектуальних здібностей, нашої здатності відчути. Взагалі досвід взаємодії двох істот, двох свідомостей, він є абсолютно унікальним в тому аспекті, що ні одна істота не може взаємодіяти з іншою точно так само, як вона взаємодіяла з попередньою. І ніколи істота не може пізнати іншу абсолютно. Вони можуть тільки абсолютно наближатися до пізнання. Якби вони пізнали одна одну, то вони би стали абсолютним одним цілим. І тому, насправді, людина дуже рідко взагалі може зазирнути у безодні очей іншої людини. Це, можливо сказати, навіть якийсь унікальний такий досвід, який характеризує, я думаю, небагато людей і небагато взаємин між людьми. І в цьому аспекті, коли людина пам'ятає іншу в собі, вона все рівно пам'ятає не ту людину безпосередньо, вона пам'ятає якісь відривки пам'яті про неї, вона пам'ятає свій досвід взаємодії з нею, але вона не пам'ятає саму цю людину, тому що вона не була цією людиною, вона не могла її знати, оскільки пізнати щось можна тільки будучи чимось. І тому з Сартром можна, звичайно, тут і не погоджуватися в абсолютному аспекті, хоча ми можемо розуміти, що він мав на увазі. І в цьому аспекті Сартр говорить про те, що світ смертельний для людини, тому що в світі людина рано чи пізно приходить до смерті. І він говорить про те, що світ смертельний в тому сенсі, в якому смертельною може бути рана. І я би хотів поправити Сартра і сказати тут, що не світ смертельний, а людина смертельна. І раною у світі є сама людина, тому що людина, її серце болить, а не зовнішній світ. Зовнішній світ взагалі безчуттєвий. Тільки людина болить, і людина здатна співвідчувати біль іншого тільки через призму себе самої. Ми взагалі не знаємо, чи болить щось навколо нас. Ми можемо знати тільки те, що в нас болить. Навіть коли ми бачимо іншу страждаючу істоту, ми ніколи не знаємо, що з нею відбувається. Але нам здається, що їй болить, тому що ми самі здатні переживати біль.
а може це її і не болить. Ми не можемо цього ніколи знати. І тому біль і рана закладена в свідомості, взагалі в структурах свідомості самої людини. І в цьому аспекті смертельно є людина. Людина не тільки смертна, людина є смертельна. Тому що вона не тільки сама помирає рано чи пізно, вона не мов би не має тікаючий механізм у собі. Це тікаючий механізм, ця бомба, яка в ній закладена, рано чи пізно розривається, і це розрив є точкою смерті. Але цей розрив, це фактично наближення цього тікаючого механізму до смерті, воно постійно супроводжує людину, відколи вона народилася. Коли людина народилася, вона вже готова померти. І таким чином цей тікаючий механізм і є досвідом нашої смерті безкінечно до моменту кінця. Ми хочемо, щоб це було безкінечно, але рано чи пізно циферблат осягає своєї точки кінцевої і відбувається вибух. І таким чином, грубо кажучи, людина помирає, в тому числі, наприклад, від зупинки серця. Так? То може бути багато чого. І тут, звичайно, цікаві є моменти, які стосуються того, що я говорив про совість, про Бога, про смерть. Взагалі всі ці поняття, які я так не мов би нанизую один на одного, вони постають у цьому контексті філософії екзистенціалізму як відмінні, але в той же час як синонімічні. Совість, Бог, смерть, буття, ніщо. Всі ці поняття, вони не мов би окреслюють якусь одну сутність, один наш фундаментальний досвід, про який ми нічого не можемо сказати, досвід нашого переживання. Ми можемо сказати, що ми переживаємо у спрямованості на зовнішній світ, але ми не можемо сказати нічого про того, хто переживає, крім того, що ми відчуваємо. І в цьому, безперечно, є цікаві моменти, які стосуються, як я вже казав, замінності буття, смерті, любові, але є цікавий момент, який стосувався, і, як я вже казав, у Сартрі є ця алюзія на звучання. І нещодавно я показував документальний фільм, який називається «Sound», тут «Літературкафе», де 66-го року ще картина, досить давня, де американський авангардист музичний Джон Кейдж читає текст і розмірковує про те, що таке звук. І він запитується в одному з моментів фільму, чи взагалі існує така річ, як тиша? І що таке музика, він запитується? Якщо музика – це звук, а чому, от, наприклад, стук по столі – це музика чи це не музика? І коли він розмиває ці рамки між музикою і не музикою, і доводить до того, що музика – це є просто звучання, вібрації, то він при чому? Він приходить до того питання фундаментального, а чи існує взагалі тиша? І в кінці фільму він говорить, there is no such thing as silence. Немає такої річі, як тиша взагалі. І це дуже нагадує парменідівську тезу про те, що є буття, але небуття немає. І це абсолютно правильна теза, тому що небуття, оскільки воно є небуттям, його тому і немає. Воно не мов би є, не мов би є як концепція нашого розуму. Ми знаємо про буття тільки тому, що ми знаємо, що є якась опозиція. Але в той же час воно дано нам у нашому досвіді якось побіжно. Але з чистим небуттям ми досвіду не можемо зіштовхнутися. Бо якби небуття було, воно не було би небуттям. Так само ми можемо говорити і про смерть. Смерті немає. Так само ми можемо говорити про Бога. Дуже правильно, насправді, коректно, з точки зору теології річ, говорити, що Бога не існує. Тому що коли ми говоримо, що Він існує, ми його обмежуємо. Бога не існує, існуємо ми. Про Бога ми взагалі не можемо сказати, чи Він існує, чи Він не існує. Ми взагалі не можемо нічого сказати, тому що Бог є абсолютно трансцендентним для нас виміром. Те саме ми можемо сказати про смерть. Смерті не існує. Вона існує, але водночас вона не існує. Не існує, тому що її сутність – це не існування, це абсолютно ніщо. Так само, як смерть, це говорить головному герою фільму «Сьома печатка». І, безперечно, Джон Кейдж правий, коли він говорить, що немає такої речі, як тиша. Коли наступає тиша, тоді приходить смерть. Але тиша наступає тільки для того, хто помирає. А для тих, хто живуть навколо нього, тиша не наступає. А той, хто помирає, він не осягає тишу, тому що він сам замовкає і його самого не стає. Не стає того, хто міг би осягнути тишу. Таким чином, тиша залишається завжди як щось, що ми не можемо до кінця осягнути. І смерть залишається тим, чого ми не можемо до кінця осягнути. Людина не може зіштовхнутися зі смертю безпосередньо. Вона може померти, вона виношує смерть у власному серці, і водночас вона не може до кінця осягнути цю смерть. І таким чином, Сартр, до речі, про це теж говорить, коли він говорить про те, що саме поняття нелюдського є поняттям людського.
І тому він теж про це цей момент підкреслює, коли говорить про те, що людина не може до кінця через смерть посягнути нелюдське. Тому що тоді вона перестає бути людиною в момент смерті. Гайдеггер про це говорить дуже влучно, я процитую його в російському перекладі. Ближайшая близость бытия к смерти, как возможности от действительной смерти, так далека, как только возможно. Тому що смерть є неможлива. От як тільки можливо, ми можемо наближатись до смерті, але саму смерть ми не можемо осягнути, тому що смерть це є абсолютно неможливість в цьому аспекті. І коли дизайн знімає цю частку, по часполі дві літери, да, ось буття стає просто буттям, або водночас ніщо, коли знімається цей свідок, його більше не існує, от тоді людина і немовби наближається до власної цілісності, саме тому, що вона перестає бути людиною. Вона перетворюється на прах і немовби розчиняється у абсолютно в якомусь такому космічному холоді, так? Так от, коли я говорив про Кирилова в «Бесах», я мав на увазі про те, що людина має дуже таке парадоксальне прагнення, от як в Кирилова, може мати таке парадоксальне прагнення не стати ніщо, але в момент нечасового такого переживання, як блискавка, взагалі в неіснуючий цей момент, стати з ніхто ніким. З ніхць перетворитись в німан. Не перетворитись, а не мов би осягнути на якусь таку абсолютну мить і в цьому сенсі наблизитись до Бога. І в цьому аспекті є, до речі, досить гарний вірш у Пауля Целана, де він так само говорить про ніхто. І де він розрізняє ніщо і ніхто. Але це окрема проблематика, я не буду її торкатися, оскільки тут ми можемо вже рухатися до проблематики, ну взагалі метафізика самогубства, це дуже окрема тема і цікава. Дуже цікавий момент, смерть часто ототожнюється з певними кольорами. Традиційно це або чорний у європейській традиції, або білий. Два абсолютно протилежні кольори. Так само, як я говорив, що смерть завжди осягається як друга сторона буття, тому що смерть є основою буття. Тому що тим, що ми нищимо буття в своїй темпоральності, ми одночасно не мов би і творимо це буття, ми його породжуємо у власній свідомості. І тому смерть парадоксальним чином може ототожнюватися з абсолютно чорним кольором і абсолютно білим кольором. І в тому числі в давньослов'янській традиції, наприклад, лебеді білі були символом богині смерті, Мари. Зима, яка ототожнюється з смертю, з порою смерті, це абсолютно білизна. В багатьох традиціях білий кольор є кольором трауру, а не чорний кольор. І дуже цікаво, ці кольори, немов би, абсолютно поєднують дві різні функції. Темрява є алегорією абсолютної, чорнота є алегорією абсолютної тьми. Тобто тоді, коли згасає факел, коли згасає життя, коли згасає свідомість, згасає світло, тоді наступає певна тьма, і саме тому ми говоримо про колір смерті як про чорний колір. Але чому ми говоримо і про білий колір? Тому що смерть є тим, що абсолютно висвічує все. І повнота білого кольору осліплює. Повнота білого кольору, і водночас білий колір, який поєднує взагалі весь спектр кольорів, це є абсолютна чистота і абсолютна повнота. І тому, коли Гердар Джамаль в «Орієнтації північ» говорить про те, що полюс смерті – це полюс абсолютної стеридності, то він має на увазі приблизно те саме. І тому ми можемо говорити про те, що колір смерті – це є абсолютно білий або абсолютно чорний колір. І є багато цікавих моментів, які ще давніше в філософській думці про це проглядалося, зокрема у єнській реальній філософії Георг Гегель говорить про, в нього є такий дуже поетичний момент, про те, що його філософія така дуже складна, раціональні побудови, така суха метафізична мова, в нього інколи бувають такі поетичні, от, я б сказав, спалахи. І коли він говорить про те, що людина є ніщо, це говорить ще Гегель, я підкреслюю, більше двох століть тому, два століття тому буквально, він говорить про людину водночас, як про ніч. Я так само його процитую. Він говорить це на образі людських зрачків. «Эта ночь видна, если заглянуть человеку в глаза, в глубь ночи, которая становится страшной. Навстречу тебе нависает мировая ночь». Якщо ми заглибимося у погляд людини і відокремлюємо її обличчя, асоціюємо взагалі зрачки і тільки-тільки будемо зазирати у темряву зрачків, як говорить Гегель, ми тоді відчуємо, що таке людина, яка безодня в людині криється. І ця безодня, абсолютна чорнота, це є абсолютна ніч в людині, світова ніч, вселенська ніч. І водночас це є абсолютно те ніщо, це не мов би
той просвіт, який висвічує усе інше, і це є водночас відзеркалення смерті, яку людина несе в зовнішній дійсності. І таким чином ми можемо сказати, що дизайн не тільки помирає, він і вбиває, він нищить. І ми можемо сказати, що людина сама є воротами смерті. Людина не тільки помирає, реалізуючи смерть у собі, вона водночас є інструментом смерті. І я би навіть сказав більше. Ангел смерті – це не якась міфологічна істота, яка приходить до людини і жне її косою. Людське серце саме є цією косою. Відстукуючи світ – це є та коса, яка косить світ. І людина сама є ангелом смерті, власним ангелом смерті. І реалізацією повноти ангела смерті є те, що він сам повинен реалізуватися. Людина, принаймні, виступає тим інструментом, який реалізується у руках смерті, якби ми її, скажімо, не персоналізували. Звичайно, це можна говорити, що людська смерть не належить самій людині. Якщо ми повернемося в теологічну перспективу і побачимо, що Бог вдихнув Святий Дух у людину, Дух Божий, іскру Божу в людину, була запалена, він же потім в силі цю іскру загасити, аби забрати цей подих назад. І тому посилає ангела смерті для того, щоб забрати цей подих, щоб умертвити людину. Таким чином, господарем цього духу в людині являється не сама людина, і тому людина не може протиставити себе смерті. У Сартра, наприклад, трошки інше міркування. Оскільки він атеїст, він не вірить у існування божественної істоти, яка володіє нами і розпоряджається на свій розсуд нашим часом, нашого кінця і нашою смертю, в нього трошки по-іншому це звучить так само, як і в Гайдегера, де йдеться про те, що людина, обираючи людський модус буття, таким чином одночасно обирає власну смертність. Тому що людське буття – це завжди незавершеність, а незавершеність реалізується в кінцевому випадку у досвіді смерті. Таким чином, ми можемо сказати, що людина, як смерть, є оцим, як я вже казав, у пісочному годиннику, цією перегородкою між майбутнім і минулим. І людина намагається постійно пропускати реальність через себе, як пісок, і водночас, пропускаючи цю реальність через себе, людина намагається втекти від цього власного піску, намагається затриматись тут і тепер. І людина так само не здатна втримати те, що відходить, інакше, як у своїй пам'яті. Людина взагалі виступає цим якимось абсолютно прозорим ситом, який, як смерть, відсіює, і коли смерть говорить, ніщо не може мене уникнути, так само і людська свідомість, її взагалі ніщо не може уникнути. Коли Дейнар Джамаль в діалозі з Наталією Мілєнтєвою про це говорив, він говорить про те, що немає нічого у феноменальному світі, що безкінечно мала людина не могла би відобразити у своїй безкінечно такому малому ніщо своєму власному. Дзеркало може відобразити все. Абсолютно, що би до цього дзеркало не піднести, дзеркало може проковтнути і відобразити у зовнішній абсолютно все. І таким чином, безперечно, тут ми знову ж таки приходимо до ідеї крихкості, тому що, будучи смертною, людина реалізує себе саму як крихку істоту. Я вже говорив про це у контексті любові. Коли Славий Жижик говорить про те, що любов – це не може бути любов до всього життя, до всього буття, до всього-всього-всього, тому що це би тоді не була любов. Любов реалізується у опозиції. Опозиції того, що я люблю і роблю унікальним для себе, і того, що я не люблю. Або того, що для мене не є унікальним і особливим. Якщо в мене є людина, яку я люблю, я цю людину вирізняю з усього світу, і вона для мене є центром мого власного буття, моєї власного існування. І в цьому аспекті любов завжди робить щось унікальним. Так само і людське життя. Якщо ми говоримо про те, що кожна людина є унікальною істотою, і життя кожної людини є унікальною, саме тому, говорить Тічце, ми маємо на увазі, що ця людина смертна і що ця людина крихка по Сартру. Людина є крихкою саме тому, що людина є частиною буття. І тому як частинка, вона рано чи пізно буде стерта цим буттям. Буття в цілому замкнене, воно не знає ні початку, ні кінця. Космос абсолютно самодостатній. Всесвіт є абсолютно замкненою такою сферою. Але всередині нього можуть відбуватися які завгодно перетурбації. І коли ми виділяємо якусь частинку цього Всесвіту, яка народилась в один момент як зірка і рано чи пізно помре як зірка, ми водночас наділяємо її певною унікальністю тут і тепер у часі, і водночас ми хочемо, щоб ця унікальність тривала вічно. Але вона не може тривати вічно саме тому, що
ця частинка приречена на кінечність саме тому, що вона вже є частинкою. Вона є кінцевою саме тому, що вона не є повною. А все, що не повне, рано чи пізно закінчується. Все, що не повне, закінчується. Тільки абсолютна повнота ніколи не закінчується. Ми можемо сказати, що Бог не закінчується, тому що він є абсолютною повнотою. Навіть космос закінчується, тому що в порівнянні з Богом космос теж не є повнотою. Хаос може закінчитися, тому що хаос теж не є Богом, і він теж закінчується, тому що він не є абсолютною повнотою Бога. Тому що хаос — це є тільки небуття, а буття є тільки буття, а Бог не є ні тим, ні другим. І тому ми, безперечно, можемо говорити про те, що ми зіштовхуємося тут із досвідом смерті, так само, як і з досвідом любові. Унікальність смерті і унікальність любові — це дві сторони однієї медалі, які протистоять одна одній, і водночас ці дві сторони медалі немовби поглинають одна одну, і любов постійно протистоїть смерті. Любов намагається подолати смерть, і тому ми навіть говоримо про те, що любов ототожнюється в християнському мисленні з такими речами: віра, надія, любов, смерть і далі воскресіння. Є уповання на воскресіння. І тут ми підходимо до дуже важливого моменту цієї лекції, саме ідея воскресіння і відродження, новітнього відродження після смерті. Тобто віра в те, що за смертю відкривається якийсь смисл, або що цей смисл може бути реалізований, не тільки відкритий нам тут і тепер до смерті, але й реалізований після смерті. Сартр говорить про те, що смерть нічого нам не відкриває, окрім нас самих. І він є абсолютно правий. Коли рицар розмовляє у фільмі Інгмара Бергмана «Сьома печатка» зі смертю, грає з ним у карти, він намагається постійно вивідати таємницю смерті. Для нього надзвичайно важлива таємниця смерті, і чому він весь фільм намагається вивідати, витягнути таємницю смерті, не усвідомлюючи, що смерть, яка приходить до нього грати з ним у шахи, немає що йому сказати, тому що смерть — це просто смерть. І тому людина, думаючи про смерть, розмірковуючи про смерть, може міркувати насправді тільки про власні образи, власні думки, власну перцепцію смерті. І таким чином вона може пізнавати тільки себе саму. Нічого іншого не може пізнаватися людиною. А коли людина посягає смерть, як вона є, тоді закінчується людина. І тому смерть, безперечно, тому рицар говорить у фільмі: «Отож, ти нічого не знаєш». А смерть йому відповідає: «Я не маю що сказати». Смерть ніколи не знає, що сказати. І є моменти, які стосуються проблеми смислу. І це дуже ключові моменти, оскільки я вже говорив про те, що смерть може виступати тим, що наближає людину до смислу. Тому що там не є кінечність, там є смисл. Смисл — це те, що лежить за межами гри. Якщо ми граємо в якусь партію, і гра, як така, не має смислу. Якщо ми реалізуємо це у контексті якогось проєкту, якогось цілепокладання, і ціль лежить за межами цього проєкту, тоді ми, відповідно, осягаємо ідею смислу. Що таке смисл? Це те, заради чого ми щось робимо. Те, що лежить за межами нашої дії, за межами нашої гри, за межами нашого проєкту. Коли Сартр говорить про те, що людина — це є проєкт, закинутий в буття, він має на увазі про те, що людина є відкрита цьому буттю, і те, що вона реалізує власний смисл в кожну мить свого власного існування як щось трансцендентне дій. І водночас ми тому можемо сказати, що смерть — це те, що, не мов би, виступає рубіконом між тим, що було, і тим, чого не буде. Тим, що було, і тим, чого не буде. І таким чином смерть є мостом до смислу, або, як дехто вважає, смерть сама надає всьому смисл. Якщо ми будемо мислити це атеїстично, як мислить Сартр, ми можемо погодитися з цим частково. Хоча Сартр не погоджувався, я поясню чому. Ми можемо погодитися з цим тому, що смерть, виступаючи бар'єром, заслоном перед нами і перед тим, що коли нас не буде, виступає, не мов би, тим, що дозволяє нам шукати смисл і реалізовувати його тут і тепер. І наш смисл ніколи не може переступити смерть за межами цього рубікону. Таким чином, смисл нашого життя завжди реалізується тільки тут і тепер. І взагалі навіть наше відношення до смерті реалізується не в момент смерті і не після смерти, а тільки в момент нашого зайнцумтоди, тобто нашого помирання, нашого існування перед обличчям смерті. Ми взаємодіємо зі смертю тільки в цей короткий проміжок нашого життя. Це вже, скажімо, формулювання Гайдеггера. А у Сартра є інше уявлення, і про це він не погоджується з тим, що смерть взагалі надає чомусь смисл. Він каже, що смерть, в принципі, навпаки, відбирає у всього смисл.
З ним можна не погодитися, а можна й погодитися, зрозумівши його формулювання в тому контексті, який я висловився раніше. Смисл смерті не самодостатній. Смерть надає чомусь смисл, саме виступаючи, не мов би, каталізатором для пошуку смислу тим, хто живе тут і тепер. Не сама смерть, не те, коли він помре і так далі, а усвідомлення власної смертності дозволяє чомусь віднаходити і каталізувати власний смисл у власному битті. Тоді як сама смерть сама по собі, вона дійсно не несе ніякого смислу, і більше того, вона, як правильно відзначає рицар у картині Бергмана, вона перекриває, перекреслює будь-який смисл, тому що вона таким чином перекреслює вияви нашої свободи. І тут Сартр, зокрема, сперечається з християнами, він говорить, якщо Бог абсолютно все знаючий, він знає час нашої смерті, кожна хвилина мого життя наступна, якщо я уявлю, що я міг померти тут і тепер, а я помру через годину, або через мить, або через день, кожен проміжок часу може дозволити мені повернути своє життя в іншому напрямку. Якби я помер вчора, воно би життя було зовсім не таким, як зараз. А коли я помру завтра, це життя теж буде не таким, як зараз. Якщо тільки Господь Бог знає момент моєї смерті, Він таким чином розпоряджається те мною, Він розпоряджається тим, яким я помру. Він може умертвити мене до моменту скоєння мною гріха, а може умертвити мене після покаяння, може зробити взагалі моє життя гідним пекла, а може зробити мене гідним раю. Тут ми говоримо про детермінізм, зокрема, суперечки в ісламі, про те, чи всесильний Бог, чи він всезнаючий, чи якщо так, зокрема, в Корані є така дуже парадоксальна формула про те, що Господь уже наперед знає, хто спасеться, а хто не спасеться, і тільки в його волі, в волі Аллаха, повести тебе до правди або повести тебе до гріха. Таким чином це абсолютно прикреслює людську свободу, і Сартр з цим дискутує, він вважає, що таким чином, якщо ми приймемо це як аксіому, тоді це прикриває будь-який смисл нашого життя, якщо ми повіримо в те, що наше життя є в розпорядженні вищої істоти. Ми можемо не вірити в існування цієї істоти при цьому всьому, ми можемо бути теологами, ми можемо говорити, що ця істота дійсно існує як можливість, або цей принцип, божественний принцип існує, і він нам не підвладний. Але тим не менше ми можемо його не прийняти. І тоді ми приходимо до іншої метафізики, до метафізики богоборництва, до метафізики сатанізму і до метафізики того, ну, тієї метафізики, яка дуже, дуже надихала романтичну літературу, романтизм взагалі в широкому сенсі слова. Це такі тексти, як Фауст, Гьоте і в значній мірі Каїн Байрона, алюзії до образу Прометея, Прометея богоборця, ідеалізація образу Люцифера у того ж самого Байрона і в декадентів і пізніше в поезії Срібного віку російській. Тобто тут ми приходимо до визнання того, що дійсно ми, смерть нам не підвладна, але ми все рівно цьому протестуємо. Ми можемо це опротестовувати, ми можемо цьому не підкорятися, навіть якщо знаємо, що все рівно програємо. І в цьому, безперечно, є певні такі дебати можуть виникати між тими, хто є прихильниками теологічного проєкту і атеїстичного проєкту. Бо, наприклад, для Гейдара Джамаля абсолютно безсумнівним є те, що смерть є ключем до смислу, але в той же час смерть є ключем до смислу, який не належить людині. Цей ключ належить іншому. Цей інший з великої літери є Бог, Аллах, всемогутній Господь, який наділений єдиним знанням цього смислу, тому що це його виключний, ексклюзивний промисел. І тому ми не можемо нічого знати про нього, і тоді людина дійсно осягається як чистий інструмент, і смерть є інструментом управління людиною, не мов би, смерть є тим, що спрямовує людину і наділяє її особливою місією в бутті. І таким чином ми, безперечно, приходимо до концепції, а де ж тоді, до проблеми такої ключової, а де тоді смисл? Де він осягається? В чому він осягається, цей смисл? Чи він осягається до життя, в момент життя до смерті, чи він осягається після смерті. І якщо смерть перекреслює смисл, ставить абсолютний хрест, то чи наділено життя тоді смислом, якщо ми смертні? Оце дуже нагадує, знову ж таки, Достоєвського, його формулу з братів Карамазових. Якщо Бога нет, грубо кажучи, там трошки складніше висловлено, якщо Бога немає, тоді все дозволено, значить все дозволено. Якщо смерть все перекреслює, значить тоді все дозволено в житті, значить немає совісті. І ми приходимо до абсолютно протилежної позиції, з якої я починав. Я починав з одного, тепер я переходжу до того, що смерть може вбивати смисл, в залежності від того, як ми розуміємо смерть. Але смерть не вбиває смисл там,
де залишається місце ідеї воскресіння. Там, де є ідея воскресіння, там смерть сама по собі набуває іншого смислу. І тут ми приходимо до такої речі, як надія, такої речі, як любов, і такої речі, як віра. Помираючи, людина не просто підводить підсумок, навіть визнаючи правовірний ідеї чи мусульманин, що він помирає до моменту страшного суду, його не буде. Навіть у цей момент він має надію на воскресіння. Те, що Гідар Джамаля в орієнтації сіри, це називається вселенська весна. Так? Надія на воскресіння є тим смислом, яка приходить через смерть. Людина спочатку повинна померти, а потім має надію на абсолютне, незрозуміле до кінця її воскресіння, тому що це як абсолютно парадоксальне воскресіння, воно йде всупереч усім законам буття. І тут ми приходимо до моменту любові, тому що любов так само парадоксальна, як і парадоксальна віра у воскресіння. Воскресіння, повторення, я підкреслюю, унікальності. Я вже казав, що ідея крихкості у Сартра прямо ототожнюється з тим, що я беру якусь частину буття, наприклад, зірку, яка народжується, а потім помирає, і я роблю її унікальною власній свідомості. Ця зірка може бути в кінці кінців у мене на дні погляду коханої людини. Ця зірка не обов'язково може виявлятися в буквальному сенсі слова. Я роблю цю людину унікальною для себе. Ця людина для мене є абсолютно унікальною. І люблячи цю людину, я не хочу прийняти її смертність. Я не хочу, щоб ця людина коли-небудь померла. І таким чином, я визнаючи, що ця людина унікальна для мене, виділяючи її з усього буття, я створюю її підстави, її крихкості, тому що я виділяю її з усього буття, я хочу бачити її відокремлено від усього. З другого боку, я хочу, щоб ця крихкість абсолютно була неможливою, тому що я хочу, щоб ця унікальність існувала самодостатньо. І тому, коли ми говоримо про воскресіння як про можливість абсолютного повтору, ми тоді по-справжньому говоримо про парадоксальність ідеї воскресіння, тому що воскресіння таким чином не мог би повторює, є надією на повтор, який в принципі неможливий. Це є надія на те, що ми можемо повторити оцю унікальність, яка була колись, яка вже не може повторитися. Ті навіть почуття, ті речі, які ми пережили в нашому житті раніше, які вже не можуть повторитися з точністю так само. Ми не можемо двічі увійти в одну ту саму річку, як казав Гераклит. Ми можемо повторити, але цей повтор буде вже інший. Це не буде те саме. А воскресіння – це є ідея того, що ми воскреснемо точно такими, якими ми були раніше. В цьому пафос філософії Гідара Джамалі, який про це говорить, про те, що це є абсолютно парадоксальне уповання на чудо. Чудо, тому що воно абсолютно не передбачене логікою буття. Чудо того, що людина в усій унікальності, кожна людська істота, яка коли-небудь жила на планеті, в момент страшного суду, буде відроджена в усій своїй унікальній повноті і неповторності. І в цьому, безперечно, ми говоримо про те, що надія на воскресіння, вона тотожнюється з таким же парадоксальним почуттям, як любов. І надія на воскресіння, безперечно, є абсолютно парадоксальною, і вона тісно пов'язана з досвідом смерті і тісно пов'язана з досвідом любові. Таким чином, ми можемо говорити про те, що ці модуси християнської віри, так, віра, надія і любов, вони прямо співвідносяться з цими речами. І нарешті, у 1980 році, як я вже вказував у цей момент, Гідар Джамаль, російський філософ, який проживає в Москві, на той момент він був представником Южинського кола, такого підпільного інтелектуального кола, з якого пізніше вийшли, ну, взагалі, належить до цього кола плеяда російських посттрадиціоналістів, як Юрій Мамлєєв, наприклад, Олександр Дугін, Євгеній Головін і деякі інші автори. Власне, він тоді вже написав трактат, який називається «Орієнтація Север», десь на межі 79-80-го року, і цей трактат складається з 25 глав, в кожній з яких є 72 пункти, в яких він таким метафористичному стилі висловлює ті чи інші такі метафізичні концепції. І там є пункт, який називає, там є глава, яка називається смерть. І він говорить про смерть, хоча він не конвенційно він не належить до філософії екзистенціалізму, він фактично підіймає ті самі проблеми. Коли говорить він про те, що смерть є тим, що наділяє людиною особливістю серед цього буття, він ототожнює її з чорною амальгамою, він ототожнює смерть з людською суб'єктністю. Для нього смерть як кінечність, як фінальність не є тим, що обмежує людину, але тим, що наділяє людину особливим, унікальним статусом.
І водночас смерть для нього виступає тим мостом для іншого, тим мостом, який він розуміє, як вихід на божественне буття. І таким чином ми можемо сказати, що через досвід смерті людина немов би реалізує божественну місію. Він так само, як і Гайдеггер, розрізняє. От Гайдеггер говорить про те, що смерть тільки належить до людини, а, наприклад, там Ферренден, це в нього дієслово, яке він говорить про те, що закінчується все інше. У Гідар Джамаля це російські слова, які теж по-іншому він вживає, але в цілому це, як я вже казав, гібель і смерть. Все закінчується в космосі, безкінечний потік речей змінює інші речі. Одні речі змінюють інші, одні феномени змінюють інші, одні явища закінчують інші, кожна мить наступна поїдає наступну. Так? Це як уроборос, змій, який постійно пожирає власний хвіст. Це водночас життя, ми можемо назвати це життям. Але водночас ми можемо назвати це загибелью, і таким чином Гідар Джамаль виживає до цього диференційоване російське слово «гібель». Все живе в тій мірі, в якій воно гине. І в той же час смерть, субстанція, як він каже, субстанція смерті, характеризує смерть як те, що смерть не має нічого спільного взагалі ні з чим. І таким чином смерть не має нічого спільного за цим безкінечним потоком. З одного боку, вона є, не мов би, каталізатором цього потоку. Але з другого боку, каталізатором в тій мірі, в якій взагалі цей потік можливий тільки там, де є свідок, а цей свідок можливий тільки там, де є його власна кінечність, а його власна кінечність є його власною смертністю, а його власна смертність – це його власне ніщо, яке і робить його унікальним серед цього світу, а його власна унікальність, його власного ніщо характеризується тим, що це ніщо, не мов би, випадання з усього буття, тому що він не мов би закинутий у цей світ як абсолютно інший. Він не належить до цього світу. І саме таким чином ці всі поняття нанизуються один на одного, і таким чином смерть побіжно виступає каталізатором буття, бо якби не було цієї смертного ніщо, таким чином не було б цього обертання сфер навколо цієї людини, навколо свідомості дизайн. І з другого боку, смерть фіналізує все, і таким чином смерть є можливість, неможливою можливістю. І більше того, на думку Гідар Джамаля, смисл людського буття в тому, щоб, осягнувши стихію абсолютної істинної смерті, осягнути таким чином божественний промисел і таким чином подолати волею власного ніщо, подолати стихійну інерцію навколишнього світу, в яке свідомість постійно занурена. Тому що коли ми занурені в світ, ми водночас утопаємо в цьому світі, ми водночас, як казав Гайдеггер, постійно в стані неавтентичного існування. Автентичне існування – це зайн, який ми осягаємо в момент смерті. А дазайн, коли ми ось буття, ми з одного боку індивідуальні, унікальні в цей момент часу, а з другого боку ми постійно неавтентичні, тому що ми завжди тут. Це не просто чисте буття, це буття завжди тут, і воно постійно обмежене рамками цього тут. І таким чином ми можемо говорити про те, що Джамаль розрізняє ці моменти між загибелью і розрізняє момент смерті. І смерть для нього виступає ключовим моментом людського і вселенського існування. Більше того, він ототожнює смерть із тим, що в теології і ісламу, і юдаїзму, і християнства називається страшний суд. Смерть важлива тому, і смерть по-справжньому реалізується тільки тоді, коли людина виявляється достатньо сильною для того, щоб реалізувати власний потенціал ніщо. Якщо людина цього не робить, вона піддається інерції, вона гине, але вона не помирає. Те, що, до речі, говорив Гайдеггер, коли він говорив про те, що у нас є форма неавтентичного, буденного існування до смерті, коли ми намагаємося відкинути думки до смерті, а є можливість рішучого такого прийняття смерті, і тоді ми не мов би зазираємо в очі смерті, і тоді ми по-справжньому здатні на цю смерть. Ми стаємо здатними осилити смерть. В іншому випадку ми не осилюємо смерть, але смерть осилює нас. І ми самі стаємо об'єктами смерті, замість того, щоб стати суб'єктами. І, до речі, з цим пов'язані розмірковування єретичні Олексія Кирилова про самогубство. Щоб не бути об'єктом смерті, коли вона прийде до мене, а самому стати суб'єктом. Або, наприклад, психологія вікінгів, які не хотіли помирати від старості, вони хотіли загинути в бою. Для них це було важливо. І в цьому моменті, звичайно, людина має метафізичну функцію побороти світ і, поборюючи світ, наблизити точку абсолютної смерті. І ця точка абсолютної смерті реалізується не тільки як індивідуальна, і взагалі не як індивідуальна, вона в колективному проєкті реалізується як страшний суд. Взагалі кінець світу починається тільки тоді, він наступає тільки тоді, коли є достатня критична маса
людської внутрішньої сили, який здатний поставити крапку. В іншому випадку це безкінечне повторення триває і триває і триває, і кінець світу не наступає ніколи. Таким чином він говорить про симфонію Бога і людини. Кінець світу, як кінець людського життя, завершує, кінець світу наступає не в якийсь момент, коли цього хоче тільки Бог. Він вимагає взаємодії з людиною. І таким світом, якщо кінець світу не наступає, це вина не Бога, це вина людини. Тому що людина сама повинна до цього докласти зусилля. Вона повинна піднятися на такий духовний рівень, щоб цей суд, щоб вона могла осилити цей суд. І таким чином і людина, і Бог одночасно приходять на цей суд, і людина судиться Богом. І в цьому аспекті, безперечно, людина як безодня кидає виклик іншій безодні. Це є така латинська формула «abyssus abyssum invocat». Безодня безодню прикликає. Це старого заповіту момент. І ми можемо говорити, таким чином Джемаль говорить про смерть, як про те, що абсолютно відокремлене від усього. Більше того, він говорить таку парадоксальну формулу, що смерть не є кінцем усього, тому що вона не є і початком усього. Саме цим він підкреслює, що смерть абсолютно за межами якої-небудь форми нашої концептуалізації. І тому він говорить про те, що смерть є абсолютним втіленням принципу чистої стерильності, і в цьому аспекті вона є нашим мостом до божественного існування. Досвід зустрічі зі смертю у Джемаля – це розчинення всього, чим смерть не є. Таким чином, це вивільнення, внутрішнє вивільнення власного ніщо з пут, з оков, з тисків феноменального світу. І в цьому аспекті, безперечно, текст Джемаля, він виглядає доволі таки єретичним для самого і сучасного ісламу, тому що, безперечно, це не теологічний текст. І більше того, цей текст часто називають по духу гностичним. Ми знаємо, ви знаєте, взагалі, історію гностицизму, можливо, трошки як ранньохристиянська єресь, який було уявлення про те, що людська істота є не мов би певним загубленим світлом, закинутим у темряву буття, у темряву безодні, і функція людини – це завершити цей світ і звільнити власне світло, і осягнути свій власний домівку, повернутися до божественного витоку, звільнитися з пут буття, тому що не мов би буття реалізується як певна така несправедливість, як тюрма і поневолення божественного світла в карцері безодні. І в цьому аспекті, безперечно, як один із авторів свого часу писав рецензію на орієнтацію Сєвєра, він говорив про те, що логічно з орієнтації Сєвєра може випливати точка зору або апології знищення, або апологія самогубства. Я не зовсім погоджуюся з цим, тому що там дещо про інше йдеться. Але так чи інакше, цей текст суперечить багато чому ортодоксальним доктринам ісламу. І Джемаль сам пізніше говорив, що він багато би що переосмислив пізніше, коли він став вже активістом таким сучасного ісламського руху в Росії. І зараз є одним із, він є керівником ісламського комітету Росії. І він сам говорив, що він багато би що переформулював у цій книзі, якби він переписував її тепер. Але логіка в цілому так чи інакше вже доступна йому і тепер. І таким чином він говорить далі, в нього є пункт, який називається «Любов». Цей пункт, скажімо так, не зовсім співвідноситься з тим, що говорив я, як я розумію любов. У нього любов – це, він її називає, екстатична агресія, на відміну від зачарованості. Якщо зачарованість кимось або чимось – це є, скажімо так, ущербна любов, то любов повноти – це коли людина не бере, але дарує, коли вона не потребує, коли вона сама здатна виливати любов навколо себе. Таким чином, він говорить, що любов в метафізичному аспекті його думки – це екстатична агресія. Але в той же час він говорить про вселенську весну, і цей, безперечно, момент є абсолютно важливим для розуміння, можливо, навіть не стільки самої орієнтації північ, скільки співвіднесення цього теологічного проєкту, який закладений в праці Гейдара Джемаля, з атеїстичною екзистенціальною філософією Жана Поля Сартра, Альбера Кам'ю в значній мірі, і Мартіна Гайдеггера. Хоча ці фігури, на перший погляд, не пов'язані, але так чи інакше ми бачимо, що проблема смислу в тій колізії, в якій вона виникає між Сартром і Гайдеггером, і взагалі розмірковуванням, чи смерть дає смисл, чи смерть позбавляє цього смислу, ця ідея знімається тільки в теологічному проєкті, і цей теологічний проєкт реалізується як місія любові або місія воскресіння. Я ці речі, в принципі, не розділяю. Для мене це одне і те саме. Уповання, надія на воскресіння – це водночас
упование на власну любовь. Тільки люблячи, тільки той, хто любить, він взагалі може по-справжньому уповати на воскресіння. Іншому, в нього, в принципі, іншого якогось мотиву не може бути. Хіба що мотив уповання на правду, але уповання на правду це так само є, це те, що рухається якоюсь внутрішньою любов'ю. І в цьому аспекті, безперечно, нам може слугувати таким цікавим орієнтиром міфологічна історія Орфея та Євредіків. Коли Орфей спускається в підземне царство і таки виборює право вивести Євредіку з підземного царства. Хоча це суперечить всім законам царства Аїда. Але сила його любові виявляється сильнішою. Тим не менше, смерть завжди перемагає. Смерть перемагає завжди, тому що смерть всюди суща і нічого не може уникнути. Але чим сильніша смерть, тим сильніша любов. І тим сильніше може бути уповання любові на справедливість, на правду. І таким чином, тим сильніше може бути супротив любові щодо смерті. І чим більш об'єктивно неуникною буде смерть, тим більш парадоксально впертою може бути любов, і тим сильнішою буде любов. І ми можемо навіть сказати, що сила любові ототожнюється із силою нашого внутрішнього ніщо. Тому що наше ніщо внутрішнє, воно є настільки парадоксально малим, і в той же час воно віддзеркалює і протистоїть усі реальності навколо нас. Так само і об'єктивно сила любові, вона є настільки безмежно маленькою в порівнянні з абсолютним Всесвітом навколо нас, і в той же час вона настільки велика і бездонна і сильна, що вона готова протистояти цьому світу, аж настільки, що вона буде вірити у те, що вона буде тривати безкінечно, і що вона принаймні здатна на воскресіння. Таким чином ми можемо підійти до фінального акорду, до того акорду, що є смисл у звучанні, є смисл у житті, але цей смисл життя, смисл звучання, смисл буття осягається тільки через точку смерті. Але точка смерті знімає того, хто здатен осмислити буття і його смисл. І ми приходимо до цієї парадоксальної суперечності, що як ми можемо говорити про підведення балансу в кінці життя, якщо немає того, щодо кого баланс підтверджується, підводиться. Тому що, якщо його немає, то фактично не залишається того, хто робить висновки. І саме тут ми приходимо через поняття любові, віри і надії до третього складового моменту, що за моментом звучання і за моментом тиші, яка це звучання підкреслює, обмежує звучання і немовби оформлює його, в цей момент далі ми повинні ставити третю складову, і це третя складова, це третій член цієї складової, це момент воскресіння, як уповання на відновлення в абсолютній унікальності того, хто здатен буде осмислити своє життя, зрозуміти його кінечність, і вже за моментом смерті, усвідомивши все, відчувши все, зробити цей висновок і таким чином не просто померти, але бути судимим. І в момент суду осмислити власний вирок і бути власним суддею, і таким чином зробити цей парадоксальний висновок до чогось іншого. І таким чином філософія екзистенціалізму у цьому моменті, попри те, що основним аспектом, основним центром, взагалі нервом її філософування була саме проблема абсурдності, абсурдної закинутості людського буття, і те, що людина шукає власний смисл в битті тільки у момент до існування до моменту власної загибелі, власної, якщо коректніше говорити, власної смерті. Але в той же час Сартр говорив про і Кам'ю говорили про те, що людське биття абсурдне, і героїзм людини в тому, що серед абсурду вона все рівно шукає якогось смислу, то цей смисл по-справжньому може віднаходитися тільки в тому моменті, де атеїстичний екзистенціалізм доповнюється, якщо завгодно, теологічною метафізикою, вірою в те, що може бути абсолютне відновлення і відновлення, відродження, воскресіння того, хто може зробити висновок і таким чином осягнути смисл власного життя ретроспективно. На цьому в мене сьогодні все. Я сподіваюся, що цей перехід від смерті до воскресіння був хоча і важким, і проблематичним у нашому, і цей шлях був доволі важким, і його потрібно було дуже важко давати через дуже абстрактні формулювання. Але тим не менше, філософія екзистенціалізму, вона апелює не тільки до нашої думки, не тільки до нашого раціо, тому що ці речі не можна просто осмислити.
Ці речі можна тільки пережити і прожити. Тільки коли ми їх по-справжньому переживемо, тоді ми зрозуміємо всі ті моменти, які я висловлював при допомозі раціональних побудов і слів. Тому що те, що ми виражаємо словами, по великому рахунку, ми говоримо словами про те, що насправді не може бути виражене словами. І тому я апелюю до вас, до тих речей і до тих ваших відчуттів, до того, що ви повинні не просто осмислити, але по-справжньому у собі відчути і прожити. На цьому все. Можливо, є якісь запитання концептуального чи не дуже характерного?